шановні друзі, Шахтар програв в сеті і вибув з Ліги Європи. Динамо на виїзді перемогло Луганську Зорю. А Станіслав Куліш зробив перше каре чемпіонату. Про футбол на ваші екрани повертається з мега-ексклюзивами. Сьогодні у профутболі. Такого арбітра автобусом би переїхати. Не знаю, навірно, суддя не существує на цьому рівні. Або фініш, який сльозам не вірить. Плакати не треба. Слизький матч за друге місце. У нас в цьому чемпіонаті ми завжди починаємо з 0-1. Від чого відхрещується Верне Дуб? Я не можу зрозуміти футболістів, коли вони починають від оборони. І про що розмовляють футболісти «Динамо»? Певна зіграність є, але трошки треба допрацювати в мовному бар'єрі. Жовто-синій у Туреччині. Це хто? Молодець. Чи набере Караваєв у Фенербахче максимальну швидкість? Звісно, я захотів сюди перейти. Місяць до Хорватії. Буде добре, якщо у них форма не буде така хороша. Головний тренер збірної про підготовку до ключового матчу. У нас ключова позиція, прежде всього, це лівий защитник. Ексклюзив про футболу з Андрієм Шевченком. Ну що, шановні друзі, всі ми скучили за футболом, за великим футболом. Чемпіонат України повернувся. Ми повертаємося і ми сьогодні будемо багато говорити про український футбол з нашими експертами, колишнім футболістом Донецького Металурга і лічівця і збірної України Едуардом Цихмайструком. Добрий вечір. Колишнім футболістом Динамо Дніпра і так само збірної України Олегом Венглінським. Добрий вечір. Ну і як завжди неперевершеною Сашою Лободою. Вітаю вас, друзі, і долучайтеся до сторінок програми про футбол в соціальних мережах. Ми є у Фейсбук, Інстаграм та Твіттері, і там ви можете побачити багато цікавих новин життя нашої редакції. Ну а про футбол повертається на ваші екрани з новими персонажами, з новими рубриками та з новими конкурсами. І так, якщо ти вважаєш, що твій гол найкрасивіший і хочеш, щоб його побачила уся країна, тоді бери участь у нашому новому конкурсі «Гол чемпіона». Зніми свій гол на відео та покажи його на сайті, адресу якого ти зараз бачиш у себе на екрані. І позмагайся за цінні подарунки та звання чемпіона. Детальніше про цей конкурс ми розповімо вам пізніше. Ну а зараз ми повертаємося до того, чого так довго чекали. Багато футболу. Багато футболу і не тільки професіонального, як сказала Саша. У нас є можливість перевиграти призи і тим людям, які не займаються професійним футболом, а просто забивають гарні м'ячі. Але все ж таки починаємо ми з професіонального футболу. Шахтар програв вдома Сельті, хоча ми всі сподівалися на те, що команда Пауло Фонсекі проб'ється до 1/8 фіналу Ліги Європи. Особливо після першого іспанського поєдинку, в якому гірники виграли з рахунком 1-0 і мали всі шанси для того, щоб пройти далі. Шахтар змінив домашню арену, приїхав зі Львова до Харкова. Про всі ці події, про те, як складалися події самого поєдинку, Костянтин Андріюк. Оновлений дизайн клубного автобуса, залучення зірок на спілкування із фанами. Менеджмент «Шахтаря» зробив усе, аби максимально сподобатися своєму новому домашньому вболівальникові. У новий рік до нового міста, але зі старими і традиційно високими амбіціями. Упродовж якогось місяця «Шахтар» домовився і відкрив чималенький клубний магазин. Прямісінько в приміщенні стадіону «Металіст». Таким чином гірники ніби натякають. До Харкова вони переїхали всерйоз і, вочевидь, надовго. На VIP-трибуні цього вечора, схоже, зібралося все можливе керівництво українського футболу у компанії головного тренера збірної. Андрій Шевченко стежив за збірниками. Збірники провели хорошу гру. А може, придивлявся і до потенційного гравця своєї команди – Марлоса? Якщо Марлош має таке бажання, значить, є определена процедура, яку він має пройти. А після цього, вже, якщо він згодиться взяти українське громадянство, ми будемо вже його розглядати як кандидат. Марлос цього разу на полі нічим особливим не запам'ятався. Втім, і без нього в «Шахтарі» було кому забивати та вирішувати долю виходу до наступного раунду. Коваленко, Фред і Бланко Лещук – кожен з них мав по 100% нагоді до 70-ї хвилини. Далі настав час «Сельти».
Останні 15 хвилин для нас стали вирішальними. Ми виявилися краще готовими фізично. Заробили пенальті, і надалі доля додаткового часу була в наших руках. Шахтар вже був дуже втомленим. Коли форвард гостей Гвідетті артистично впав у штрафному Шахтаря, рішення арбітра мало хто зрозумів. Не було, я думав, суддя біжить показувати жовту карточку 9-му номеру і підбіжав, що там обсудили з п'ятим і поставили пенальті. Взагалі, мені здається, там взагалі було ще нарушення перед тим, коли Ярик Ракицький був перший на м'ячі і 9-й номер вложив йому руку на спину, із-за чого Ярик там спотикнувся або упав, і він був перший на м'ячі. Тобто, дійсно, судді взагалі непонятно. Нам немножечко было виднее то, что можно было подумать даже, что где-то, в свою очередь, тяжело обсуждать такой момент. Может, где-то была и симуляция. Ну, судья сначала показал симуляцию. Не знаю, наверное, судья не существует на этом уровне. Пенальті, чітко реалізований Аспасом, не просто перевів гру в овертайм. Цей пенальті змусив Фонсеку рубати правду після гри. Нам призначили просто ганебний пенальті. Його там зовсім не було. Кажу, це не просто так, бо подивився відеоепізоду. Арбітр навіть хотів дати жовту картку Гвідетті, але потім раптово трансформував це в пенальті. Це ганьба. Нас перемогла не команда Сельта, а команда арбітрів. Сил на додатковий час у Шахтаря вже забракло. Кабраль на 108-й хвилині не дозволив дотягти навіть до серії пенальті. Шахтар Сельта нічим не вразила, але далі крокує саме вона. Хороша команда, середня рівня. Не скажу, що супер. Дуже здорово агресивно, здорово грають в отборі. І це їхня сила. Тобто вони... неплохо прессингуют, видно, хорошо нас изучили, потому что сегодня они, можно сказать, лучше прессинговали, чем это было в Испании. Поэтому надо собраться и показывать, что у нас сильная команда, что психологически мы очень сильны, и перед нами сейчас очень тяжелая задача, это чемпионство, в воскресенье уже игра. Надо сделать анализ вот этой игры и двигаться дальше, плакать не надо. Плакати і справді Шахтареві просто ніколи. Всього 2 дні на відновлення і новий бій із назвою «Українська прем'єр-ліга». В Харків повернувся великий футбол. Щоправда, далі без Єврокубків. Ну, по-перше, Харків дуже тепло прийняв Шахтар. І, в принципі, матч пройшов у дуже хорошій, знаєте, організованій атмосфері. Це найголовніше. Що ще одне місто, яке показало, що воно вміє болівати і, в принципі, готове приймати найкращі поєдинки. Моя особиста точка зору, що Шахтар поступився з двох причин. Суддя негідник, тому що пенальті не було. Моя особиста точка зору. Ну, але друга помилка – це все-таки те, що Фонсека, ну, напевне, зробив неправильні заміни. Особливо Тайшона і випустив Бернарда на останні хвилини, в той момент, коли треба захищатися, і Бернард практично не грає в відборі. От для мене це було дивно. Едуарде? Ну, можу згодитися, да. Ну, і, в принципі, і що в таких матчах треба забивати? Моменти були. По першому тайму, поки були сили, у Шахтера були моменти. І забій один гол, я думаю, вже зовсім друга гра. Ну, а так, звісно. Ну, я думаю, Фонсека думал на удержание, ну, в принципе, этого счета, чтобы зацепился Бернард с его дриблингом мог где-то... Та что он там 1,60 может зацепиться? Я вот не могу. Ну, я имею в виду техничный, быстрый. Ну, не боротьбу, а именно вот с мячом, сохранить мяч, попробовать обыграть, обострить. Я думаю, с таким планом он выходил. Но, Олежа. К сожалению, не получилось. Я вот скажу, те причины, которые ты назвал, это самые простые и видимые причины. Но если копнуть глубоко, то там целый комплекс причин того, почему Шахтеру не удалось пройти команду, в принципе, которая была по силам, которая не превосходит в мастерстве, классе, и при том, что добились очень приемлемого результата. Что бросилось в глаза, если можно звучать так? Начало игры. Было видно, что немножко была недооценка, потому что очень уж легко выиграли там в Испании с приемлемым счетом, и было видно по первых минутах, играют очень скованно, держа в уме результат прошедшей игры. И они не ожидали, что Сельта будет так прессинговать, и владеть мячом. Где-то не готовы были к такому тактическому рисунку. Что получилось? Сельта владеет мячом и заставила Шахтер играть неудобный футбол. Надо много отбирать, много двигаться, а при том, что сейчас начало только у нас и чемпионата, игр не так-то много, физически было видно, что потихоньку садятся. И вот в конце, когда уже додавили, вот это следствие того, что они играли без мяча. Играли очень осторожно, потому что крайние защитники не подключались, пытались практически
3-4 человека там максимум выбегали в атаку, хотели забить мяч. Не получились, поэтому не было остроты. Первый тайм полностью провалили. Во втором тайме немножко очнулись, но уже, как говорится, поздно. И вот плюс те же замены, то, что вы сейчас говорили, они не усилили. Понятно, что хотел он выпустить свежего Бернарда, который бы там на легком, как он в чемпионате Украины, убегает, разбирается. Но Бернард не смог. Почему? Потому что видно, что не все футболисты в одинаковых физических... В одном тонусе. Да, в одинаковых физических кондициях. Тоже Степаненко вышел. Должен был цементировать центр, но он этого не сделал. Вот... Есть большой комплекс проблем. И свалить все на судью, это проще простого. Проще простого. Свалить не свалить, но реально на 90 хвилин він реально помилився, Олеже. Ні, он ошибся, пенальти не было, но я хочу дать должное Гвидетті. Нападающий, мне это близко. То есть, как большой мастер, это большой мастер. Что великий мастер? Сначала он оттер Ракицкого. Он его не толкнул, что Ракицкий... Він штовхнув рукою. Я имею в виду, Ракицкий же не отлетел на 4 метра. Он сделал все очень красиво, так как назидание. Я просто что хочу сказать, что мы зараз долго не говорили, потому что, в принципе, не дуже така приємна тема, команда вилетела. Є причини, але пов'язувати все лише з арбітром не можна. Нельзя. Тобто були помилки як футболістів, так і тренерського штабу, треба проаналізувати. І справді, як сказав Дар'я Озерна, йти далі, рухатися далі, але насправді, знаєте, десь так, ну, залишилося такий гіркий осад від цього поєдинку, тому що, ну, знову ж таки, ми вже бачили себе в 1/8 фіналу, бачили Шахтар в 1/8 фіналу і вже почали говорити про те, що наскільки довго може дійти команда Фонсеки, але от бачите, так виходить, що цей головний тренер програв матч, два матчі в Єврокубках і два матчі, які, в принципі, закінчилися для нього, ну, трагедією. Тому що вилетів з Ліги Чемпіонів, вилетів з Ліги Європи. Ну що ж, Шахтар буде сильнішим. Багато говорилося протягом останнього часу про те, що два футболісти Шахтаря, ну, один точно, це насамперед Марлос, тому що він вже має право отримати українське громадянство, зможе виступати за збірну України, про те, що натуралізувати чи не натуралізовувати. Дуже серйозна дискусія. Так само от після гри проти Сельти заговорили про Бланко Лещука. Сьогодні після поєдинку з Ворсклою нам вдалося отримати коментарі. Давайте послухаємо, що вони казали з цього приводу, а потім про це поговоримо. Щодо можливості зіграти за збірну України, то скажу, що на цю мить до мене ніхто не звертався з такою пропозицією. Ніхто не контактував ні з федерації, ні з тренерського штабу. Якщо чесно, то я ще не думав над цим питанням. Мені треба поговорити з родиною, а потім уже вирішувати, як буде краще для нас усіх. Я дуже радий, що Андрій Шевченко зацікавлений у мені. Це людина, якою я захоплююсь. Він мій кумир. Чи гратиму я за збірну України? Ми спілкуємося з представниками ФФУ, обговорюємо деталі. Можливо, щось вирішиться вже цього тижня. Це дуже непроста ситуація. Ми маємо все добре обдумати. Мені потрібно зрозуміти, що буде краще для мене і моєї сім'ї. Ну, такі от коментарі. Бланко Лещук ще не вирішив, йому треба поговорити з сім'єю. Марло, в принципі, вже готовий, але йому треба узгодити якісь певні причини. Ваша точка зору. Едуарде. Ну, я думаю... А Бланко Лещуке вообще говорить, ну, очень рано. Человек, ну, по сути, сыграл вот небольшой промежуток. Да, Марлос, конечно, уровнем повыше. Но все равно, я считаю, для сборной лучше, если будут играть украинцы. Потому что он займет что-то место, и кто-то не будет прогрессировать. Поэтому, конечно, нужны такие футболисты такого уровня. Но хотелось бы, чтобы они были с нашим паспортом. Марлос, треба чи не треба? Вот зараз, вот вы видите, что вы принимаете решение. Думаю, нет. Я по Марлосу это однозначно, это футболист, который может сам сделать результат, который на несколько голов, не в обиду сказано, сильнее наших футболистов, вот именно на несколько. Если примерно одинаково или хуже, как Бланко Лещук, то никакого даже смысла разговора в этом нет. Если сильнее, как есть Марлос, то я за то, чтобы такого футболиста иметь в наших... По Бланко Лещуку. По Бланко Лещуку, знаете, я хочу, вот мне понравились слова Андрея Шевченко, который сказал, будет... Примет, все сделает, будет одним из кандидатов. Почему? Я хочу немножко перенестись в далекий 98-й год, да, где было собрание, на нем и Андрей присутствовал, когда Валерий Васильевич Лобановский очень любил разбирать игры Лиги Чемпионов и приводил пример нападающим, как нужно действовать, так сказать, доступно для широкой масс форме, он объяснял, что нужно делать на примере. То есть он взял три последних игры, тогда блистал Хески в Ливерпуле и Роналдо, который зубасик. И он вам говорит... Говорит, а вот представляете, такой футболист, как Роналдо, у меня бы не играл. Все сидят, как? А человек, обладатель золотого мяча, там, трехкратный. Ну, феномен. Да, феномен, да, было у него это. Все думают, ну, может, Васильевич плохо спал или что там. Он говорит, вот смотрите, первая игра, Роналдо, три забитых мяча,
40 технико-тактических действий. Хески 165, один забитый мяч. Вторая игра, Роналдо, 2 забитых мяча, 30 технико-тактических. Хески 155, один забитый мяч. Третья игра, Роналдо, 0, 30 тактических действий. Хески 0, но 175. Говорит, вот видите разницу? Если он забил, да. А если он не забил, зачем он нужен для команды? Так він то забивав? Не, а когда не забивают? Я говорю о том, когда не забивают. И касательно Бланка Лещука. Забил в первом матче с Эльте, да? Сколько он сделал ТТД? Ну, я как-то так краем уха слышал, 40. А во втором матче он забил? Вот играли минус один. Сколько он зацепился, сколько он обострил. Один раз головой мог забить, если попали. И касательно нашей сборной. Кто играет у нас под Бланка Лещуком? Креативщик Зинченко, который может дать такую передачу, что бывает смотришь футбол и не понимаешь, как он туда дал. А Бланка Лещук под эти передачи открываться не очень умеет. Потому что мы видим, ни Марлос, ни Тайсон, ни Бернар не могут его найти этой передачей. А мы прекрасно понимаем, у нас, если он будет играть, то будет получать одну, максимум полторы за игру. И последнее. Неужели он настолько сильнее Філа Бутковського или Селезнєва? Не, я так розумів, що по Бланку Лещуку то на дискусії буде. Вопрос закрили, да? Да, у нього є сильні, у нього є сильні качества, да, ну треба ж працювати на команду. Говорити ще рано. Я зрозумів, що говорити ще рано і поки що ще дуже далеко-далеко. Ну, тим більше, може, його захоче збірна Аргентини, правда ж? Есть вариант. Мы же тут конкуренция. Тевес уже уехал в Китай. По Марлосу, чтобы все-таки, бачите, у вас різна точка зору. Я за результат сборной. Вот я поясню свою точку зору. Я за результат сборной. Якщо сборная будет выигрывать, потому что я вважаю, что если сборная выиграет, это свято для украинцев, это больше школа наповнюється футболом. То есть результат, он перш за все. Якщо Марлос допоможе сборной, допоможе. Ну я згоден разом с тем, что он должен хотеть. Це повинно бути внутрішнє бажання, як, наприклад, Ведмара, Авдеїча, які хотіли бути українцями, і потім вони хотіли грати вже за збірну. Шахтар сьогодні зіграв ще один поєдинок у Харкові, другий поспіль, цього разу вже чемпіонату України, поєдинок проти Ворскли. І, в принципі, Бланко Лещук сьогодні не забив. Факундо Ферейра, який вийшов на останні хвилини, він вирішив долю гри. Гра була дуже непроста, ми зараз будемо говорити з нашими експертами якраз про цю гру, тому що вона видалася дуже і дуже складною. Едуарде. Ну, действительно интересная игра, и Ворскла в первую очередь смогла навязать эту игру. Не била этот мяч. Даже Ворскла удивила. Удивила, не била мяч, а пытались разыгрывать и против Шахтера. И, ну. Очень достойно Ворскла в этом матче смотрелась. Да, она выиграла большую часть в обороне, но такой был план на игру. И команда, и футболисты терпели. И самое главное, они не выглядели обреченными. Но надо отдать должное и Шахтеру, который хотел во что бы то ни стало реабилитироваться. Он бросил просто все силы, которые были возможны. Олеж, мы дивилися з Едуардом, зараз давайте дивитися моменти цього поєдинку. В Шахтаря їх було достатньо багато ударів, багато хороших моментів. Бачите, тут Фред пробивав, потім ще зараз буде удар Степаненка. Що ми відзначили? Щоб в нападі Ворскли вийшов Хльобас? И команда поменялась абсолютно, правильно же, Эдуарде? Да, и стали использовать те качества, которые у него есть. Скорость и обыгрыш один в один, и креативность именно такая в атаке. Не просто там били, чтобы он зацепился. Понятно, ему с его данными тяжеловато это было бы сделать. Тут не только Хльобас, а всю среднюю линию. Вот, смотрите, которая... контратака. Контратака, вот, никто не выбивает мяч, правильно, Эдуарде? А вот, быстро, да. Но... разогнать дают. Самая главная ошибка была, дали первый пас отдать на Мякушка. Мякушка, конечно, исполнил, да, там небольшой рикошет, но задумка была хорошая. Как забил. Хльобас, я могу сказать, что он забывает Шахтарю в всех командах, в которых играет. Так, где, ну и исполнил, гол, конечно. Он седьмой гол забил им, но это злой гений Шахтера, но как он забил этот мяч? Ну, молниеносно принял решение в одно касание. И не боится, что там... Нет, но мяч стрибал. Удобно. Знаете, это его загадал Савичева в финале Олимпиады 88-го. Вот правильно, Эдди говорит. Удобно, но легко на ногу. Мы еще про голы поговорим. Далее была уже чомусь Ворскла, ну знаете, таке враження, что не поверила в себе. Вот совсем изменилась игра, потому что почався тиск сбоку Шахтаря. А тяжело противостоять сопернику, который 6-7 человек у тебя в штрафной площадке. Просто и концентрация теряется, и внимание. Ну и играют на максимальных усилиях. Они прибавили очень сильно после пропущенного мяча. Ну и Ворскла смогла отбиться, как говорится. Ну и не только отбиться. Пыталась вот подобие каких-то контратак проводить. Ну там шуст, я вам хочу сказать, там сегодня дыва творил, кураж, правильно? Да, пошел кураж. И действительно, после первого момента, когда он выручил, сразу почувствовалось, что а вот Бланко. Его день. Вот и... момент.
Момент. Так, я же говорю, момент. Это момент. Ну і відразу ж ми бачимо, що Мажоровський на другий тайм Фонсека випускає Тайсона, тому що Бернард, ну, я не хочу, знаєте, оці кажуть, що ми шукаємо якісь певні проблеми. Не проблеми, просто Бернарда, я не пам'ятаю в нього якихось таких супер яскравих епізодів. І в цьому матчі так само. Далі, то, знову ж таки, він не готовий, що, як вся команда на 100%. І от Хльобас. Хльобас давно не готовий, да. Хльобас це той футболіст, який може зіграти один в один, який може взяти на себе гру, і бачите, він... Не боїться і не проблема любого, він може обіграти. Єдине, тут не вистачило підтримки просто чуть-чуть. З ним неудобно дуже грати. Маленький, ноги швидкі, добре обладає технікою, може розкрутити, крутанути. От ми бачимо, як Ракитський крутанув, не встигає. Тайсон, коли вийшов на футбольне поле, от зовсім по-іншому заграв Шахтар. Тайсон – це таки фігура зараз для Шахтаря дуже важлива. Тайсон – це і скорость, і не тільки скорость. Він може і віддати, в принципі, і сам рішити. Тому видно, що він в хорошій формі. Я скажу, от чим підкупає Тайсон? На замену, в составі. Він ніколи не буває обіжений. Він виходить і допомагає команді. Якщо Бернард вийшов з Сельта обіжений, то от цей вийшов на замену Тайсон і одразу додав остроти, і все через Тайсона. Ворскла билася, ну, з останніх сил. І, в принципі, вона трималася. Вона, план був достатньо простий, тут пенальті не було. Тут ми... Тут отакий яв... самий епізод з Відей. Отакий яв... самий з Відей. От один в один. Один в один, да. Согласен, один в один. І жовта картка абсолютно справедлива за симуляцію Коваленко. Зараз, ніхто навіть не спорив. Суддя ж теж смотрить Лігу Європи. Є рекомендації, що тільки симуляція, відразу жовта картка. Ну я до чого веду, що я в кінці вже почав болівати за Ворску, тому що ну, настільки самовіддано команда відбивалася, Едуарде. Ну, вони, да, вони, у них був, як би, понятно, один-единственный шанс, це просто відзахищатися, відробити. Уже ніхто не думав там о каких-то контратаках. Ну, тут в принципі, там, де не повезло, Шахтеру в каких-то епізодах. Да, здесь просто нещасний случай, да, рікошет і Чеснокова, ну, в принципі, на гол, звісно, вони заработали і старання. Ну, Ланкович, бачите, зачепився, розвернувся, віддав, в принципі, гульва атака. Хороший простріл, такий простріл сюди говорять, там свої, чужі. Після цього беремо збірну, да? Після того, що зачепився і віддав. Ні, я з вами згоден, що про збірну України і Ланковича говорити не те, що зарано, що навіть, ну, нема сенсу ніякого. Вот тут момент. Тут я не зрозумів, що він зробив. Він видів, наверное, краєм глаза, щоб під удар ставити. Ну, в принципі, нападаючий в такій ситуації мог би как-то получше. А як? Він хотів зіграти п'яткою. Він же аргентинець чи ні? Подивіться, що Марлос виробляв. Хотів завести. Що таке Марлос? Футзал. Що таке Марлос? Ну, ми вже не бачимо ударів, да, із дальньої дистанції. Він зрозумів, що удари не проходять, думає, заведу і поставлю за лінію м'яч. Не смог. Ну, Шахтар теж. Варто віддати належне Шахтарю. Команда, от вона, знаєте, якби... Видно, що тяжело їм було теж. Ну, вони терпіли. Вони теж терпіли. Тобто, ніхто з цих двох команд, от якби, не здався до останнього. Ворскла до останнього... До останньої секунди був бой в цій грі. І от удивило Ворскла своїм і настроєм, желанням, своїми колективними діями, іменно грою на команду. Ну, і Шахтер, який во що би то не стало, хотів реабілітуватися. І просто такий шквал атак обрушив на Ворску. Я думав, що не зможуть тримуватися, хоча практично весь матч по темпу видержали, що говорить, то хороший фізичний готовність. І от подивіться, гол. Бланко Лещук пробиває, відбиває Шуст, носком пробиває Бланко Лещук і добиває Факундо Ферейра. Шуст відбив правильно. Тобто ми там довго говорили, він бив бік, м'яч... Ну, підстрахували. Наскільки смог, да. Отметить Ферейру, конечно, надо. Он сначала принял на грудь мяч, сбросил, и потом пошел, ну, как нападающий, пошел добивать, и мы видим, вот провал получилось. В середине поля одного оставляет. Ему достаточно. В принципе, Чесноков мог сделать два шага вперед, и было бы вне игры. Техника в порядке принимает. Ну, а Ферейра, бачите, вышел на поле и сразу забыл мяч. Тоже натурализирован. Так закачать. Он добил. Он добил мяч в ворота. Шахтар переміг дуже складно, проте, як це все відбувалося, ми дізнаємося і коментарі. Після гри ми дізнаємося після реклами. Залишайтеся з нами, дуже багато цікавого на сьогодні ще. Ну що ж, ми повертаємося у студію про футбол. Нагадаю, що ми говоримо про поєдинок Шахтар-Ворскла. Шахтар виграв з рахунком 2-1. Моменти цього поєдинку ми обговорили. В принципі, найцікавіші моменти так само проаналізували. Давайте послухаємо, що після гри говорили учасники цього матчу. На даний період ми показали за перший тайм, я кажу, доволі непогану гру, а за другий тайм, звичайно, обідно. Десь ми трішки підсіли, і в них вийшов Марлос якийсь, Марлос Тайсон скоростний, який дуже багато розганяв атак, і на нас почали дуже багато нагнітати нам, і в нас почали виникати моменти у наших ворот, що, в принципі,
Навірно, логічно було так, що це діло йшло до голу. Обідно за те, що пропустили на 91-й хвилині, ще б, може, дві хвилини перетрималися, і був би для нас позитивний результат нічия, а так обідно нам вдвійні. Більше ми почали виходити через короткий пас, так, тому що, во-первых, у нас не стало таких таранних форвардів, як був Шиндер, Коломоєць, які дуже добре цеплялися за м'яч, так, і в нас більш такі маленькі форварди стали, які більш такі на взриві, недодачу, на подачі з флангів вони орієнтовані більше. Тому другого в нас виходу не було. Якби ми зараз почали бити на них, то, я думаю, точно до цього б вже нічого хорошого не привело. Та видите, дві гри, першу проіграли, а вторую єлі-єлі витащили. Вольска, як завжди, була хороша команда, так вона залишається. Хоч і не потеряли важливих ігроків, я думаю, але вони завжди залишаються дуже хорошою командою. Нам, в першу чергу, потрібно було побідити, тому що ми з Сельтою проіграли. І потрібно якось реабілітуватися перед нашими болельщиками, перед самими нами. Ну, видите, вийшла дуже тяжка гра. Дуже складна гра, важкий початок після тривалої паузи. Ми тренувалися, старалися, щоб підійти до старту весняної частини в хорошій формі, але не досягли мети. Ми не пройшли Сельту. Сьогодні ми грали погано, особливо у першому таймі. В другій половині почали агресивніше діяти в атаці і виконали домашнє завдання. Здобули 3 очка. Те, що ми підмітили у цій студії, бачите, підтвердили люди, які грали безпосередньо на футбольному полі, це і те, що Ворскла грає, почала виходити зовсім іншим методом в атаку, і те, що Тайсон, безперечно, він суттєво додає креативності грі. Але Ворскла при всіх втратах сьогодні команда показала, що вона боєздатна, і найголовніше, що, знаєте, якби емоції були, правда, під самого поєдинку? Найцікавіше, да? І найважливіше, що настрой хороший, и эмоции, и желание, и мастерство все присутствовало. Ну, то есть видно, что развивается, и никто не опускает руки. Ну и хорошая перспектива у этой команды вырисовывается. Притом при тех новичках, которые пришли, то есть мы видим очень скоростную маневренную группу атаки. Хлебас, Мякушка и под ними Шарпер. Вот именно человек, который может разогнать эту атаку, может отдать последний пас, чего так не хватало до этого. Много было биотни, а не было связующего звена. Сейчас есть Шарпер, а-ля Рику. Ну що, дивимося. Знаєте, я знаю особисто Славу, але таке порівняння – це дуже серйозне. Дай Бог, щоб він його підтвердив і його реалізував. Тож, знову ж таки, Ворсклі, великий респект за цей поєдинок, тому що команда дала бій, і емоції цього поєдинку показали нам, що український футбол все-таки живий і жити буде ще дуже і дуже довго. Наступний матч у нас – це поєдинок, який був названий матчем за друге місце, але перед цим невеличка історія. Але перед цим я хочу вам розповісти про один унікальний проєкт, створений нашою редакцією, аби ваш зв'язок з футболом був ще міцнішим. Це Футбол Хаб. Це актуальні футбольні новини щогодини. Це цікаві рубрики, це неймовірні матеріали. По суті, це щоденник про футбол, аби нам з вами на зв'язку бути щодня. Футбол Хаб є в усіх соціальних мережах. Є Фейсбук, Інстаграм, Твіттері. Ми маємо канал на Ютуб. Тому обов'язково заходьте, підписуйтеся. Ну і дивіться. Привіт! З вами Саша Лобода і це Лоліга. Привіт Україні! Мене звати Роман Бебах, це рубрика Ромаріо та Бебето. Я вийду з ним і говорю, глаза в глаза посмотрю, ми все поговоримо. Бо в тебе не видно. Шнурки зав'язав. Я думав, ти кланяєшся. Я скучився за хорошими футболістами, за стабільністю і за нормальною оцінкою футбольного явища в Україні. Он бывает, когда дает установку, сам потеет больше, чем мы на поле. Там же есть фонограмма, да? Мы все должны идти к тому, чтобы переходить, разговаривать на украинский язык. Франческо Баранки досі немає. Людину підписали, оголошено, що вона приходить з 1 лютого, а з нею просто ніхто не працює. Кажуть, ви програєтеся. Я з'їм той м'яч, що я їм програю. Я підійшов, я думав, на досвіді, як колись Мілевський на чемпіонаті світу забивав. Я собі так легесенько, але так був трохи досвідчений. Забрали і все. Підписуйтесь на соціальні мережі Футбол Хабу та канал на Ютуб. Цілую, до зустрічі! Ну а далі футбольний поєдинок, про який вже говорив Ігор, це матч «Зоря» «Динамо», який, по суті, розпочав весняну частину чемпіонату. Проте погодні умови були ще по-справжньому зимові. Кого вони налякали, а кого ні – далі у матеріалі.
Запорізька погода лише сприяла так званому весняному футболу. Від снігу у переміжку з дощем кожен рятувався, як міг. Погода не лякала новачка «Динамо» серба Олександра Пантича. Він готувався вийти у старті. Натомість Хачеріді на матч із «Зорею» навіть не приїхав. У нас на кожній позиції є здорова конкуренція. Зараз в Хачеріді попадає число 18. Інший новачок «Динамо» – горець Тамаш Кадар. У 18 потрапив. Втім, футбол дивився із лави запасних. «Зоря» взимку втратила Караваєва і орендувала в «Динамо» на цю позицію Калитвинцева. Відтак вінгер весь матч просидів на трибуні. Ну, я считаю, что это крок вперед, и я только рад, что я оказался в такой сильной и амбициозной команде, и у меня большое желание помочь им, и, то есть, конкуренции я не боюсь, и главное через работу все своим трудом и показывать результат. Нова команда Калитвинцева дала результат дуже швидко. Уже на четвертій хвилині дебютант основи «Динамо» 19-річний Володимир Шепелєв завалив Любеновича. З цього стандарту «Зоря» й забила. Чечер проштовхнув м'яч головою на Бонавентуре. Той випередив усіх. На подачі «Динамо» помилилося позиційно. Гармаш, який пильнував Чечера, відпустив його занадто далеко. Ярмоленко ж взагалі залишився осторонь. Это, наверное, была где-то моя ошибка, потому что я должен был вернуться и занять ту позицию, где принимал мяч Чечер. Я это не сделал, так что беру всю вину на себя. Но по поводу быстрого мяча у нас это уже такая тенденция пропускать быстрые мячи. У нас в этом чемпионате мы всегда начинаем с 0-1. Нерви «Динамо» на стандартах тривали і далі. Щоразу Віда розставляв партнерів по позиціях, дорікаючи їм. Віда до того ж єдиний, хто міг спілкуватися із Пантичем. Серб до «Динамо» грав у Іспанії і просто не знає мови. Певна зіграність є, але трошки треба якби допрацювати в мовному бар'єрі, так, а в принципі, все нормально. Завжди є якісь недопонімання. І для цього важливо, щоб і на стандартах команда розмовляла, підказувала. Ведь ми завжди сталкиваємося з соперником, який теж бачить, як ми обороняємося, і намагається використовувати свої заготовки. Тому, звісно, перш за все, потрібно розмовляти і комунікація серед ігроків оборони, коли ми обороняємося на стандартах. На позиції дискваліфікованого рибалки грав уже згаданий Шепелєв. Саме на нього і покладалися функції пасу на загострення. Втім, дебютантові часто допомагав Гармаш, який спеціально сідав нижче. В основному Шепелєв повинен був грати вмісто рибалки, виходить, в той зоні. Ну, по моментам садився я, тому що грав без м'яча. Треба було теж коснутися м'яча і почати атаку. «Динамо» швидко відігралося. Спочатку Гонсалес здалеку перевірив Шевченка. Вернидубаш перехрестився. Проте це не допомогло. За кілька хвилин Буяльський віддав праворуч на Ярмоленка. Той повернув тому ж таки Буяльському. Вривання у штрафний від Гармаша виявилося результативним. Завжди тренерський штаб просить центральних полузащитників вриватися в штрафну. Це я по поводу першого м'яча. Так і вийшло. Одно обідно, що швидко забили. Треба було далі грати. Ну, чому цей комплекс, скільки роботи, я не можу зрозуміти футболістів, коли вони починають. От оборони, так, але не так садитися в саму штрафну. «Зоря» ще більше притислася до власних воріт. «Динамо» розхитувало луганців. Вмикалися навіть центральні захисники. Пантич пасом праворуч розпочав другу гольову атаку. Ярмоленко вдруге результативно розрізав оборону «Зорі». А Морозюк точно віддав на Бєсєдіна, який на випередженні переграв Чечера. 1-2. Обидва голи динамівці забили з лівого флангу оборони «Зорі». Юрію Вернидубу це, вочевидь, не сподобалося. У нас нема конкретних установок, яким флангом грати. Напевно, завжди ми граємо, напевно, якось якісніше за рахунок Андрія, всі знають його хороші якості, а моє завдання йому допомагати, як і всієї команди. Другий тайм. Зовсім інша гра. І зовсім мало моментів. Запам'яталися хіба що два регбійні прийоми Опанасенка. На 86-й хвилині правий захисник «Зорі» пішов відпочивати. Достроково. Так само майже достроково згасають амбіції «Зорі» на друге місце. Поразка від «Динамо» означає 6 очок відставання від киян. З іншого боку, це лише початок. З поверненням тебе, чемпіонате! «Динамо». «Динамо», в принципі, виграло. Знаєте, я чекав від цього поєдинку, чесно кажучи, більше емоцій. Олеже.
Ну, как эмоции. Мы понимали, что это весенний футбол, да, плюс погода внесла свои коррективы. Но динамовцы добыли непростую победу. Нельзя сказать, что она была на классе, но было видно, что команда проявила характер, ну и показала, что подходит к сезону в очень хороших кондициях, прежде всего физических. Потому что по такому полю владели и преимуществом, и смогли отыграться. Не скажу, что создали очень много голевых моментов, но в принципе игру контролировали. Больше меня разочаровала «Заря». Вот и я здесь тоже. Больше я ожидал от этой команды. Мы все знаем магию Вернидуба, который каждый раз умудряется, при том, что уходят ведущие футболисты, которые лицо команды олицетворяют, особенности в нападении. Он все время ему удавалось как-то с других футболистов делать боеспособный коллектив. Пока не получается. Пока видно, что команда еще не в оптимальных кондициях. Ну, я бы не сказал, что тут ключевым была, по-моему, травма от Бонавентура. Видно, за счет какого футболиста хотела зарядовать скорость, и он скорость давал не только в атаке, а и, в принципе, он прессинговал защитников, мешал им начинать атаку. Это очень большая потеря была, очень рано, в принципе. Правильно, да. Вернадуб сказав, що Кулач, який вийшов на футбольне поле, що він так само, працював добре, що не було ніяких проблем. Он работал, да, но... А, не играл. Очень, но он другого плана... Тут мало, да? Слабато работал, да, с неграми. Когда один нападающий, он должен еще и создавать момент. Ну, тобто, был один момент. Працювати на футбольному полі мало, треба ще грати, треба ще творити. Я считаю, это был ключевой момент, именно вот в игре «Зорі». Они потеряли, конечно, ну... Давайте подивимося голи, які забивалися в цьому поєдинку. Едуард зараз спробує їх проаналізувати. Перший м'яч зі стандарту Бонавентуре, я так розумію, що він, не те, що награна комбінація, але те, що він налаштований йти до кінця, це однозначно. Ну, видно все, всі розуміли, да, я думаю, ігроки «Зорі» теж, що шанси стандартів – це одні з найголовніших шансів були у них в ігрі з «Динамо». Контратаки і стандарти. І тут, в принципі, так и получилось, что стандарты, мы знаем, что Любенович, он владеет этим пасом, он нашел Чечера, который, в принципе, грудью сбросил, и Бонавентура до конца доборолся. Это просто Чечер каждый... Чечер ще грає, Чечер ще не очень, очень неплохо выглядел, если... Давай, дивимся, момент. Да, я играл против него. Получилась такая зона, да, в которую ворвался именно Чечер, и... Те, про що казав Ярмоленко. Да, что он, в принципе, не доиграл. Це ошибок в этой ситуации. Нельзя одного человека винить. Нет, ну просто настолько ситуация быстро развивалась. Я думаю, что Ярмоленко с того фланга просто не успел даже вернуться вот на этот стандарт. Самое главное, не позицию все проиграли. Лицом к своим воротам. А Бонавентуре первый стартанул. Вот они зевнули, но и Рудько мог выходить, когда забивают тебе с вратарского майданчика. Поэтому цепь ошибок. Траектория такая была. А вот здесь, конечно, Петряк и Чайковский столько времени дали для Гармаша, что игрок, который играет в «Динамо Киев», он, понятно, посмотрел, остановил и развил эту атаку. Ну и Ярмоленко нашел вот этим пасом, я думаю, это самый главный был пас. И дальше уже Буяльский поднял голову, был момент, видно прям, что он поднял голову, чуть-чуть посмотрел и уже под себя... Здесь тоже цепь ошибок. Вместо того, любой гол, в принципе, Петряк должен был бежать за своим, вот мы видим. Нельзя, умалять достоинство. Все четко, вовремя пас, вовремя пас. Нет, комбинация хорошая, но отлично. Здесь цепь ошибок. Сначала Петряк не добегает, а потом защитник вместо того, чтобы перестроиться, уже идти на пас, просто держал линию. Харатин проспал и забил Гармаш с пяточка. Вот здесь, скорость. Наоборот, надо было дальше, мне кажется, включить скорость. Нет. И попробовать с левой пробить. Нет, этот момент нам говорит о новичке «Динамо». Пантич? Да, Пантич, который проявил здесь скорость. Говорит о том, что уже быстрый. Достал, отобрал. За голову ему закинули. Нет, мы говорим, когда уже спасал отечество, он достал ему. Я вам хочу сказать, что по такому полю дуже важко было бы, я думаю, что розвинути швидкість. Там було інтересно. Вот ми ж видимо, все время. Оце заміна, оце підкат. Я вам хочу сказати, що підкат такий. Он вроде би чистий, но человек. Який чистий, я говорю, вроде би. Смотри, вроде би грає м'яч чистий, но человека возять на скорость. Да, но м'яч коснулся первым Бонавентуры, я ему за это и говорил, что он все время чуть быстрее. Если бы этот игрок был на поле, я думаю, проблем бы было побольше в «Динамо» в обороне. Ну, удар не найкращий. Кулач немедленный. Кулач тоже быстрый, но он не смог проявить такие свои качества. Я просто что кажу, я такий оцей підкат на такому полі, так різанув, знаєте, автогеном просто, вирізав просто.
Там разом з газоном, з ногами, курінням, зі всім. Ще от опять ми бачимо. Опять у Гармаша ми бачимо. Така зона, з якої, ну, делай, що хочеш. Чайковський, ми смотримо опять, второй епізод. От імітація відбора. Він не зустрічає, да. Так, Гармаш стоячи, подивіться, Гармаш стоячи. Да. Такими ніхто не зустрічає. І удивив, звісно, Морозюк, а Петряка, який, як вважається, один із найшвидших фланговых, да. Он его именно на скорости прошел. Не отрабатывали, и... Эдик. Это говорит о том, что не отрабатывали. Мне интересно пас. Оцей. Это был награный пас на ближнюю стойку. Чи все-таки... Это пас вдоль ворот. Это настольный пас. Это книга пишет на ближнюю. Книга пишешь, можно и подавать. Нет, лежит. На опережение. Он видел, он поднял голову, он видел, куда набирает нападающий. Здесь, конечно, я думаю, что вратарь что-то сказал Чечеру, потому что... Ну, подарили просто моменты и забивай не Буяльский. Попал, Буяльский просто не попал. И все, хотя ничего не предвещало, был вроде бы мяч чисто. Ну, якось, знаете, таке спалахнуло дуже хорошим настроєм команди, але потім, ну, якось не було вже такого. Пантіч. От ми дивилися, чи буде він робити довгі передачі. Він може починати атаку. Ну, їх не стільки много було. Ну... Не так багато, але, в принципі, людина може віддати передачу. Може, ну, без сопротивлення. Современний защитник. Ну, поки що так. Давайте подивимося, як буде далі. Ми смотрим поки то, що видим, да. Ну, Андрій должен був в цій ситуації забивати. Дальній угол, без шансу для вратаря. Ударив як-то бездумно в ближній. Тяжело було, бил уже сопротивлення. Підстраївся, немножко неудобний пас, мені кажеться. Парасенко заробив першу жовту. Ну, просто, щоб ми... Одинакові, причому, розуміли. Жовті. Одинакові жовті. А ну не встигай. Ну, я вам хочу сказати, що оці жовті, оцей момент вот Кулача. Вот Кулач, это Кулач. Кулач, то же самое, біжит на опережение, виграє позицію, подставляє, міняє траєкторію м'яча, Віда не успіває, ну і здесь блестяще сыграл Рудько. Ну, в принципі, ближній угол – це угол вратаря, сыграл, як і должен. Друга жовта у Панасенка, я вам хочу сказати, що таких жовтих, ну, я не можу зрозуміти. Це не набрав форму ще? Это просто нет сил, називається. А, нема сил. Это просто нет сил. Ну, по-другому никак не объяснить. Тем более, знаю, что у тебя уже одна есть, точно такой же фол делать. Ну, это же... Нет, бессилие, да. То есть, уже наелся. Розчарований Юрій Вернедуб, тому що, в принципі, гра за друге місце. І, ну, ми чекали, що буде, знаєте, якийсь розвиток боротьби. Тим більше, гра давалася, забили першими м'яч. Це хліб Зорі, правда ж? Вони ж такі матчі, в принципі, не повинні відпускати. Так. З ким би не було, правда? Контратаки, які вони проводять разящі, нічого не було. От забили м'яч, і практично не було лівих моментів. Тільки Кулач от во второму таймі. Все. Олеже, дебютував ваш підопічний колишній Шепелев? Що скажете? Да, зараз немножко напищу. Ну, дождався, як говорять, дождались. Дочекалися. Це, да, очень отрадно, що йому вдалося дорости до рівня першої команди. Лично для мене от його така уверена гра, вона не стала сюрпризом і відкриванням. Я знаю його хорошо можливості, знаю його хорошо психологічний портрет, знаю його то, що він обладає хорошими даними, хорошими качествами. Я завжди говорив, равно як і Богдану Михайличенко, як і Тимчику, це, кстати, теж мої випускники, я говорив, що при правильному відношенні і к футболу, к себе, у них є всі шанси для того, щоб стати гравцями першої команди. І от Шепелев почав оправдувати от ці видані йому аванси. Може, ну, характеризуйте, тобто ми повинні розуміти, от зараз ви з тренерської точки зору. Ну, характеризовать, то есть это футболист, вот мы видим по этим моментам, вот обладает очень хорошей передачей, может разрезать оборону соперника. Даже выйдя в такой игре, он не боится играть вперед. Обычно молодые футболисты, когда выходят поперек назад, вот сейчас говорить о его работоспособности, где он подстраховал партнера, на угловом флажке. Сместился, подстраховал, и самое главное, он хорошо начинал атаки, отдавал на фланг. Ярмоленко отдавал на фланг Гонсалесу, Гармашу, и они уже начинали атаки. Вот здесь немножко он не рассчитал дистанцию, но тоже тактически очень грамотно сыграл, не дал развить атаку, мелкий фол, все, атака захлебнулась. В этой ситуации, вот мы видим, классическая ситуация для того, что требует от рыбалки, тоже делает Шепелев. Он должен дать точку между двумя центральными защитниками для развития атаки. Вот он, в принципе, открылся и начал атаку. И вот здесь спокойненько, без опары, убирает Апанасенко, который получил, кстати, на нем две желтые карточки. В этой ситуации сейчас динамовцы сразу вступают в отбор. Моментально прессингуют, вот, в принципе, это и было залогом успеха, что не давали развивать атаки. И Шепелев, в принципе, все это и начинал. Выступил таким хорошим волнорезом. Вот мы видим, одним касанием разворачивается, сразу вперед. Мог ткнуть назад, нет, он разворачивается вперед и сразу развивает атаку. И постоянно мы видим, он постоянно открытый, постоянно с мячом. Он просто не дал, он сыграл сам
И он не дал сыграть своему визави Любеничу. Любенича не было на футбольном поле. Вот он и не смог отдавать острые передачи нападающим. Ну, да, давайте не будем расписывать. Вот Корзун, который вот выходит, замена, да, выходит вместо кого? Буяльского. Шепелев выдвигается вперед, потому что он может связать и атаку. То это игрок стержневой середины поля. Он может сыграть и в обороне, и может сыграть в атаке. Он пошел выше к нападающим. Я уже говорил, имеет очень хороший пас. И вот сейчас имеет... Вот этот момент показывает, что очень прилично владеет техникой. Вот Апанасенко говорит судье, что это за парень? Две желтых я получил на этом молодом парне, я не знаю, кто это. Но теперь будет знать, что вот есть такой футболист, который владеет вот такими вот финтами. Ну, добре, розписати то ми розписали, я вам просто хочу сказати, що... Ну, все рівно, от, судячи по цій нарізці, на даному етапі він дублює функції, які повинен робити Рибалка. Он робив функції, но он дав такий об'єм, що Рибалка давав в лучші свої ігри. Он був везде. І от смотри, 92-я минута, де Шепелев в атаці, підтримує атаку, дає націлений пас. Це говорить о великому потенціалі. Це перша гра. Ми зараз говоримо о першій грі. І якщо є здоровий, і Оріховський був в резерві, і Коржун, чому-то не просто так Ребров його поставив в стартовий состав. Це про футбол, і ми повернулися після реклами. І я вам скажу, що попереду в нас ще дуже-дуже багато ексклюзивів. І один з них просто зараз. Ось, у мене в руках є журнал, який прямо з Туреччини привіз наш кореспондент Роман Бебех. Ви бачите, Олександр Караваєв лише 2 місяці у новій команді, а вже з'явився на обкладинці клубного журналу. Ну, він справжня зірка. Наш Роман Бебех провів декілька днів у компанії українського футболіста там, у Туреччині, подивився, як на нього реагують місцеві уболівальники, з ким найбільше товаришує, а ще прямо там, у Стамбулі, спробував справжній український борщ у родині Олександра Караваєва. Аря, смотри, це хто? Молодець! У Стамбулі Олександр Караваєв – впізнавана особистість. За один день із ним фотографуються та беруть автографи стільки людей, як за рік в Україні. Яка фотографія за день? Не знаю. Сути, наверное. Тут підтримують, але в той же час і вимагають. Куди не прийдеш, везде тобі говорять, от там Фенербахче, Фенербахче, но Бешикташ, но Галатасарай, вон ли Фенербахче. Іграв ігрок правим защитником, здесь Фенербахче 7 лет. І всі розказували, він емблему цілував, він перейшов в Бешикташ, йому більше денег там предложили. Він перейшов в Бешикташ, для болельщиків це удар. В самое сердце, они настолько его стали ненавидеть, что когда играл Бешикташ с Фенербахче на стадионе Фенербахче, то болельщики, я не знаю, весь стадион или не весь, но было очень много, они как пришли с фальшивыми деньгами и бросали, он когда выходил на поле, они вот так вот бросали на поле фальшивые деньги. В честь его, то, что он выбрал деньги, а не типа, родной клуб, за который он выступал. Я бы так не смог бы сделать. Лучше пойти уже в другую какую-то команду или в другой чемпионат. Предупредили, что если дерби проигрываешь, особенно, вот, особенно Башкирия, Галатасарай, лучше не выходить никуда, ну, там, особенно гулять где-то, посидеть. Лучше останься дома, там день-два пересиди, потому что будет плохо очень. Лучше не суваться на улице. У 15-мільйонному Стамбулі важко пробиватися, як і до основи Фенербахче, так і в прямому сенсі пробиватися через затори. Звісно, Київ дихає до порівняння з Стамбулом, з пробками. Трафік тут дуже великий, ще їздити нереально. На 3 позиції атакувальних півзахисників у Фенербахче аж 10 футболістів. Колишній динамівець Ленс, Стох, Еменіке, а форвардом виступає Ван Персі. Ван Персі такой, видно, не сказал бы, что старенький, но он очень опытный такой. На тренировках он, его не видно, вроде он там не бежит, вроде как. Но у него есть там 1-2 момента, он эти 1-2 момента забивает спокойно, свои ворота идет, переодевается и все. Я так понял, что он ездит здесь на Мустанге, и он говорит, сегодня я Мустанг, и пока так. А был день, когда он что-то неважно себя чувствует, говорит, сегодня я максимум Porsche Cayenne. Так що пару раз так шкартив висік там, так? Да? Так, да, було. Я ще... Ну, він дуже приємний парень, він дуже спокійний, тихий, з ним легко пообщатися. Я йому говорю, що говорю, з тобою на тренуваннях важко, говорю, якщо возле тебе бути, то ти ж одразу рубиш. Він сміється, говорить, ну так, да, що робити, англійська школа. Говорить, ну, звісно.
И вспоминаем момент, когда мы с ними играли здесь, в Турции. Говорю, был один момент, когда я вижу, что ты уже идешь на меня, а мяч нейтральный, и я вижу, что ты уже несешься, что ты не остановишься, ты только прыгать будешь. И я успеваю мяч чуть прокидывать и подпрыгивать. Но ты с такой косой несешь, что я если бы ногу оставил, думаю, что я без ноги бы остался. Не порешил бы. Он говорит, он смеется, говорит, ты извини меня, говорит, в игре я обо всем, говорит, забиваю, у меня нет ни друзей, ни знакомых, и игра это уже все это. Лэнс такой говорит, о, садись, мой друг, будешь моим другом. Говорит, расстроился, что такая ситуация в Украине, потому что ну, ему Киев очень нравился город, говорит. У Фенербахче українець зіштовхнувся із новим підходом до тренувального процесу. Тренувальники у Діка Адвоката в основному такі, більше все время почти граємо, либо держання, там, ну, вообще розмінка, квадратики і держання і все, то есть. А тактика? От, ну, от я удивився, що от тактики я спрашивав у Романа Штедера. Він говорить, що от за 5 місяців, скільки Дік Адвокат, от, ну, то тактики не було такої віддільна тренування, як у нас Юрій Ніколаєвич робив. Ми там готувалися к сопернику на Лігу Європи, то ми от тактично всією командою становились по позиціям, ходили, переміщались, де нам потрібно оказуватися в той чи іншій ситуації. Ну, такого здесь нет. Тренер «Зорі» Юрій Вернедуб хоч і втратив одного з лідерів, проте підтримав Караваєва у бажанні спробувати свої сили у Туреччині. У нього є така особливість, з ким би ми не грали, ця гра завжди найважливіша, завжди. Граємо сьогодні з Манчестером. Ребята, ви ж розумієте, це Олд Траффорд. Можна тут зіграти один раз в житті. І я, говорить, я вам чистою завістю завидую, що ви граєте тут. Для нас ця гра дуже важлива, що ви самі розумієте. И потом там через тур, через два играем там. И он говорит, ребят, эта команда еще важнее, чем Манчестер Юнайтед. Залишивши «Зорю», Олександр вийшов із зони комфорту для того, щоб спробувати продовжити кар'єру на максимальній швидкості. Я готов к этому, я люблю трудности. И смысл тогда, я, допустим, играл там 2,5 года в Севастополе в аренде, 2,5 года в «Заре» в аренде, чтобы просто как бы закончить на каком-то обычном уровне, то смысл я тогда и стремился играть в Лиге Европы с Зорей, чтобы постараться засветиться. И то у каждого, я думаю, футболиста есть такие задачи, чтобы себя проявить в своем клубе, чтобы завоевать внимание клуба, который намного выше, чем в том, в котором ты играешь. Поэтому, конечно, я захотел сюда перейти. І поки Олександр Караваєв продовжує свою боротьбу за місце у старті Фенербахче, добре, що поруч дружина Людмила та донька Аріанна. Аріан, а це хто? Для Олександра дуже важливий сімейний затишок та домашня кухня. Ой, моя умничка. Понемножку. Помаленьку. Опа, это тоже в камеру попадет, что вот Аря кушает только у папы. Мама, отдай папу кору. Давай. Да, пока мы тут на заезде, мы сутки не кушаем тогда. Попри відсутність місця у старті Фенербахче, у Стамбулі Олександр Караваєв виглядає щасливим. Він отримав шанс грати у топ-клубі, що дається далеко не кожному. Олеже, Едуарде, Ви спробували цього легіонерського хліба. От мене просто цікаво, він так манить, от хочеться його спробувати. Воно більше, от тільки чесно, це більше десь матеріальне задоволення, чи це більше все-таки от футбольна складова і бажання себе реалізувати? Едуарде? Ну, я не знаю, я можу за себе говорити. Я їхав в ті клуби, які ставили самі, ну, максимальні задачі. Да, і Левський був чемпіоном, і Спартак Московський був чемпіоном, тому... Понятно, что оно и то, и другое, когда совпадает вообще хорошо. Вас співпадало? Да, в принципе, жаловаться грех. Олеже. Ну, это самые главные слова, что это от человека зависит. Кто что ставит во главу угла. Кто-то едет подзаработать, а настоящие футболисты, прежде всего, едут со спортивной составляющей. Возможность прогрессировать, возможность совершенствоваться. И самое главное для себя понять. Вот в топ-команде, вот Караваев попал в топ-команду. Да, было видно, что за уровень «Зорі» он перерос. Возможностей проявиться в «Шахтере» не так-то много. Сейчас он попал в топ-команду, в топ-клуб. И вот для себя он должен понять,
А какие у него возможности, какие у него есть резервы как футболиста? Сможет ли он в такой команде, звездной команде, где Ван Перси, Шктел, люди, которые прошли такую школу, сможет ли он себя там проявить? Вот это интересно. Ну, але, з іншого боку, люди, які вже, ну, якби, не першої свіжості, правда ж? Так это наоборот тяжелее, какой опыт у него. Это шанс для него тоже, что... Звезды звездами, но играют не имена. Я просто от себе піймав на думці, пригадаючи цей матеріал, про те, що Олександр Караваєв зробив крок з чемпіонату України, не з топ-команди. От те так само дуже важливо. Тобто зараз на даному етапі Зоря лише набирає статус топ-команди, команди, яка може поборотися там за найвищі місця, там за бронзу, за, можливо, навіть за друге місце, але не з Динамо і Шахтаря. Ми звикли, що в нас йшли там з Динамо, Шахтаря, Металіста, Дніпра, серйозні люди, серйозні команди, які вже, ну, знаєте, себе зарекомендовували. А цей хлопчина поїхав, він пробився. От мені сьогодні сподобалось те, що він сказав: Севастополь, Зоря, я навмисно йшов в оренду, я навмисно працював. От чим більше буде таких працьовитих футболістів, я впевнений, що у них у всіх буде, в українських футболістів, шанс проявити себе у топ-командах. Ми бажаємо Олександру Караваєву якомога швидше, знаєте, пробитися до основи Фенербахче, так міцно зачепитися за це місце, виграти чемпіонат Туреччини, бути корисним в збірній України і найголовніше приїхати з задоволенням в Україну і, ну, можливо, розповісти в цій студії, як це все відбувається. Ми повертаємося до внутрішнього чемпіонату, тому що, знову ж таки, Олександр Караваєв виїхав з внутрішнього чемпіонату, і в нас народжуються і будуть народжуватися нові зірки, на які будуть претендувати найкращі клуби Європи. Будемо на це сподіватися. Ну, але про матч, який, ну, насправді мене болить. Болить душа. Я не можу там все-таки змиритися. Карпати приїхали в гості до Одеси, програли. Ну, в принципі, програли за всіма статтями. Цю гру могло статися, що вони навіть могли виграти цей матч. Могли зіграти в нічию. Но по якості гри, по тому, що відбувалося на футбольному полі, то Чорноморець на голову був сильніший. Подивіться, моменти вже з перших хвилин, третя хвилина, і вже дуже багато моментів створювалося біля воріт якраз Чорноморця. Ми шукали різні пояснення в нашій редакції, можливо, підтвердити, не підтвердити, але зійшлися на тому, от, знову ж таки, момент, бачите, ну, таке враження, що просто, ну, на різних швидкостях грають команди, ну, взагалі, в різному стані. Олеже, можливо, ви підтвердите те, що, ну, десь Олександр Бабич готує команду якраз на ці от чотири тури до закінчення першого етапу чемпіонату для того, щоб команда все-таки пробилася в основну шістку. Може бути таке, ну, на меті? Це однозначно, що така задача стоїть. Ну, касательно цієї гри було видно, що з перших минут дуже агресивно почали грати. І могли одразу забити два м'яча, поки футболісти Карпат спали, вони могли, Чорноморець мог рішити ісход поєдинка, але не забили. Потім потихоньку гра почала виравнюватися. Десь к середині другого тайма вже не так був безнадіжен результат для Карпат в цій ситуації. Результат, можливо, так. Я по якості гри, по самому наповненню цього матчу. Едуарде. Ну, да, не впечатлили. Карпати зовсім не впечатлили. Може бути, звісно, могли і не проіграти, скажімо так, але було явно видно, що Чорноморець посвіжий. От момент. Момент Завіський, Карпат. Як здесь не забив? Я навіть не можу зрозуміти, як він навіть не попав по м'ячу в цій ситуації. Це не то, що 100% момент, але м'ячу не було куди діватися. І от всередині тайму були два моменти у Карпат, як, ну, практично однакові. Подивіться, простріл. Тут це перший момент, це вдалося відбити м'яч Канєвцев, просто блискуче. І Худобяк пробував в першому моменті, в другому моменті знову ж таки ще один, знову ж таки, цього разу Худобяк вже прострілював, ще один удар, і знову ж таки Канєвцев. Одинакові моменти, Гуцуляк, по-моєму, пробивав в цей період. В другому випадку м'яч поймав в нижньому углу, направляв, було видно, б'є на виконання вводящим ударом і сложився. От чому тяжело було? Тому що сложитися було в цій ситуації непросто. Ну, оце два моменти Карпат, про які говорять про те, що, в принципі, команда могла навіть вивезти очки з Одеси. Ну, і тут гол. В кінці там буде момент. В кінці буде теж момент. 73-я хвилина, гол. Гол, який забив Смірнов, Боровик, який змінив Одесу на Львів. І перша гра проти своєї колишньої команди. І тут, бачите, ближній кут, стійка підстрахувала його. Потім вже Смірнов розстріляв порожні ворота. Здесь, можна сказати, і підвезло, але і то, що грав до кінця, ну і там проспав футболіст Карпат. От момент на 94-й. Це моментище. Це моментище. Він мог спасти команду в этой ситуации. Бил в противоход. Вот мы говорим, надо отдать должное молодому вратарю Канецу, который блестяще просто три мяча мертвых поймал в этой игре. И вот его блестящая игра вот позволила черноморцу праздновать успех. А в принципе, если взять по голевых моментах, ну, были и там, и там. И счет 1-0 он не отображает. Самое, что моменты, которые были 100% там голевые, не забили. А забили мяч, там от штаны доработал Смирнов, такой трудовой мяч
забіл Чорноморець. Одесити зараз, ну, вони є фаворитами в боротьбі за шістку, тому що в них хороший календар, і, в принципі, вони взяли дуже важливі ці три очки на старті. Вони заслуговують, от по якості гри, по тому, як вони грають, вони заслуговують на першу шістку. І для них, безперечно, це буде дуже-дуже важливо. Карпати, я не можу зрозуміти. Ну, і ніби футболісти досвідчені, і кваліфіковані футболісти, і навіть взяли футболістів Чорноморця в свою команду, які грали в основі. Але все рівно, я поки що в прострації, так би мовити. Ну, опять ми видим, наступають на старих граблів. Ми видим, що в атаці опять починається проблема нападающего забивного острова. Опять весь тот комплекс проблем потихоньку, вот он начинает тянуться вот уже с началом второго круга. Не знаю, як воно все буде. Давайте послухаємо, що після гри говорили обидва тренери. Ребята крепнут. Мы всю зиму практически готовились к этой одной игре, к первой. Весь объем работы выполнили. Даже невзирая на тяжелое поле, было видно, что все-таки физически команду хватило и провели достаточно хорошо, ну, всю игру. И, честно, были опасения после 70-й минуты, когда начались провалы. Но, тем не менее, выходили и прессинговали. То есть, я считаю, что функционально команда готова. Тяжело вошли в игру, начали проигрывать с первых минут. Единоборство, которое мы хотели. В принципе, просили игроков войти активно в матч, начать выигрывать единоборство. Я думаю, что это не только поле, это начало сезона. Всегда нервное начало сезона, плюс, конечно, качество поля. Когда игра завязана на выходе, на быстром выходе от обороны к атаке, естественно, нужен центральный нападающий, который может разогнать этой атаки. У Леши Гуцулюка немножко не получилось, поэтому вынуждено было поменяли. И Игорь Худобяк поднялся в позицию центрального нападающего. Чуть начали налаживать это взаимодействие. Наступний матч у нашому огляді – це «Олімпік Сталь». Що цікавого було у цьому протистоянні, так це те, що «Сталь» розпочала весняну частину чемпіонату із новим тренером, прекрасним тактиком Леонідом Кучуком. Зрозуміло, що ця історія потягнула за собою і деякі зміни у побудові гри команди. Що вдалося, а що ні, у матчі з «Олімпіком» розповість Роман Бебех. Чотири роки тому Леонід Кучук залишив чемпіонат України. І на початку 2017-го він повернувся. Відтепер він головний тренер «Сталі». І його підопічні вже знають, наскільки важливі його підказки впродовж гри. Своїми футболістами він намагається керувати немов у футбольному симуляторі. Так, я чую, що він підказує. Тренер дає сигнали. Ми говорили з ним про це перед грою, адже по ходу матчу ми можемо змінювати тактичну формацію. Мотивований був сьогодні на ігрі, і мені дуже приємно, що він повернувся в прем'єр-лігу. Це велике усилення для українського футболу, тому що це дійсно топ-тренер, і я вважаю, що у нього все вийде в «Сталі». Я бажаю йому тільки успіхів і побід, але тільки не з моєї команди. У грі «Олімпіка» та «Сталі» було багато боротьби, більшість якої була за командою Романа Санжара. Дуже багато проігрувало єдиноборств в центрі поля, підборів особливо. «Олімпік» – мощна команда така, вона превосходила нас мощ. І тому, скажімо, були від цього дуже багато проблем. «Сталь» робила багато довгих передач на фактурного нападника Карі Карі, але він рідко вигравав м'ячі. Да, он, конечно, рослый футболист, было не так просто с ним бороться, но прошел сборы хорошо, поэтому был готов к таким соперникам, как он. Покусались сильно сегодня? Да, сегодня был такой бойцовский матч, честно говоря. Обе команды не хотели друг другу уступать. По ходу гри «Сталь» перебудувалася з 4-3-3 у модну нині тактичну схему з трьома центральними захисниками. Також відтепер «Сталь» на стандартах використовує зонну опіку. В цьому компоненті команда Кучука грала ледь не зразково, в той час як гра в атаці не вдавалась. Начало чемпіонату, зіграності, наверное, не хватило. Много чего не получалось у нас, того, что мы делали на сборах, в простых ситуациях теряли мячи, какой-то сумбур, может, перегорели. Первая игра, все хотели не подвести руководство, тренера, хотели выиграть, и, может, чуть перегорели, и поэтому на эмоциях много мячей теряли в очень простых ситуациях, в частности, я вообще. Все хотели выиграть, но мы очень долго готовились, очень серьезно. І не просто так сумний тон у Дениса Васіна. Адже нічия 0-0 з «Олімпіком» означає, що шансів потрапити у першу шістку у «Сталі» немає. «Сталь-Олімпік».
Что вы побачили нове в стали, Олеже? Ну, все только что увидели новшество, которое пытается принести Кучук. Это, мы все знаем, сильный тактик и стратег. Да и футболисты сами тоже недовольны игрой. Почему? Потому что очень многое получалось на сборах. И то, что планировали, практически ничего не получилось. Это говорит о том, что сейчас Кучуку нужно перенести то, что он хочет, вот в официальные игры. Как это сделать? А это уже, наверное... Время. Я думаю, время. Все равно это время. Дивите, ну как, это не делается за одну неделю. У нас тоже старт сезону, правда ж? Мені дивно, коли люди починають розказувати, кажуть, це ж перша гра, ну давайте ми вийдемо зараз тут якось щось в ефірі, скажемо, ну це ж перша програма, потім там друга, третя, нам ж треба розігнатися, потім кінець чемпіонату. Потім почнемо, я взагалі цього не розумію. Не розумію. Бо там Дулуб сказав, це тяжкий початок чемпіонату. У нас був тяжкий кінець чемпіонату, люди вже на відпустках. Потім тяжкий початок чемпіонату, вони вийшли з відпусток. Ну здесь понять можна. Прийшов новий тренер, нові требування. Все нове, поэтому треба время для того, щоб це воплотити в життя. Просто не самий простий суперник. Ну, Олімпік дійсно хороша команда. Я вам хочу сказати, трудна... що Олімпіку тут треба було перемагати, тому що команда ще поки що у нас не забронювала місце в першій шістці, і в них дуже складний календар. І там не все так просто. Якщо Ворскла, якщо вона буде грати так, як вона набирала, як вона грала сьогодні з Шахтарем, з таким натхненням, Чорноморець, бачимо, не втрачає. Там ще є питання. І для Олімпіка це була дуже важлива гра. В Сталі, ну, яка могла ж там десь щось думріяти про першу шістку, ця гра практично перекреслила всі шанси. І я розумію, що Сталь десь, напевно, буде готуватися вже до наступного сезону за серйозну боротьбу. Ну, все к этому идет, но нельзя держать в уме вот эту шистку. Она начинает сковывать, и вот мы видим такой футбол, бой. Мы мало видели в этой слава ситуации. Слава тебе, Господи, что мы бачим бій. Ну, может, не надто якісний, может, но да, бій... мы видели бой двух команд, которые никто не хотел без уступать. Таких игр тоже не бывает. Умирать мы не говорим, да. Никто не хотел уступать. Не чемпионата. Защита преобладала над атакой в этой игре. Треба. Ну, не можуть всі 25 бути. Вболівальників купили квитки на цей матч. 25! Ви собі уявляєте? А нам розказують, що ми на цей. І футболісти, які почнуть говорити, що це перша гра, друга гра, третя гра. 25! Немного. Едуарда. Немного. Нагавато. Скажу так. Розумієте? І чим ми швидше забудемо і говорити про те, що нам треба кожен футбол дійство, явище. Ми всі зараз повинні бути на цьому сконцентровані. Футболісти, тренери, журналісти. А що там не було явища? Явище було. Подкати, бой був хороший, борьба. І ми повинні розказувати, і футболісти повинні розказувати, що ми намагалися, ми все зробили. Що це перша гра, друга гра, третя гра? Мені це не дуже подобається. У нас реклама, а після реклами у нас ще каре чемпіонату, ексклюзив головного тренера збірної України з футболу, тобто ще дуже багато цікавого. Ми повернулися і будемо ще багато говорити про футбол. Але я сподіваюся, що впродовж цієї рекламної перерви ви все-таки підписалися на сторінки в соціальних мережах Футбол Хабу у Фейсбук, Інстаграм, Твіттері та на канал у Ютуб. Підписуйтеся, адже це ваш щоденний та навіть щохвилинний зв'язок з футболом. Олександрія Волинь, найрезультативніший поєдинок туру. Поєдинок, який, в принципі, всіх здивував. Тому що, ну, весняний футбол, то весняний футбол. Ми там 0-0, 1-0, там 2-1, кажемо, команди втягуються. Олександрій, подивіться, як втягнулася. А? На 6. Втягнулася відразу, без ніяких. Станіслав Куліш забив 4 м'ячі в одному поєдинку. Це перше каре чемпіонату. Давайте подивимося, як спочатку забивалися м'ячі. Ну, знаєте, нема що говорити особливо, тому що, ну, абсолютно різний рівень команд. Едуарде. Ну, з перших хвилин стало зрозуміло, що... Сколько? Что только да, был один вопрос, какая будет разница, потому что, ну, действительно, все делали быстрее, даже с учетом, что газон не самого лучшего качества, ну, все получалось. Віталій Володимирович Кварцяний дисквалифікований, його на грі не було. Перший момент, бачите, пенальті на 14-й хвилині, пенальті 100%, підняв руку Задерецький, як на мене, тобто він... Ну, м'яч в ворота шов. Забивають м'яч футболісти. Олександрій, це Грицюк, він реалізував пенальті. Дивимося далі. Ось хороша комбінація вийшла, затяжна. Все було зроблено в такт. Останній пас Чернія, вивірений на Кулішах, на клюшку, як говориться. П'ятка. Тільки оставалося підставити. Ну, да. А второй гол п'яткою забив. Два гола п'яткою забив. Не, ну не без долі везіння, але він туди добіг, знаєте, якусь це все легко так здавав. Передача, да, все було дуже добре. Отут момент, чи можна було ставити тут пенальті? Олеже.
Ну, здесь как трактовать? В моем понимании мяч попал в руку, но выбивал от ворот. Не, он сам, получается, да. бил. Это не... значение, но... И тобто... попал в руку от ворот. Если ставить 11-метровый из-за того, если мяч попадает только в руку, тогда было. Ну, если считать опасен, не опасен, то не было. Тут гол, другой гол, Задорецкий. Здесь передача, конечно, передачу стоит отметить вообще ну, идеально. Передача, и Козак дуже легко дает. Разрезал. Третий мяч. Разрезал всю оборону одним пасом. Дерецкий думает, что я делаю здесь левым защитником в этой игре. Далі. Олександрія не зупинилася. Другий тайм, бачите, і тут п'ята вже. Тут п'яткою заходили в воротарський майданчик, як хотіли. Ну як Саута от можна так проіграти, бо не рассчитати. Для мене це загадка. Він м'яч не увидів. Пролетів, йому, ну, не увидів м'яч, тому, мабуть, пролетів. Знову Куліш. 4-0. А ще бігуть, все бігуть. До центра поля почему-то. Непонятно только ще почему. Атаки. 5-0. Ну, Куліш забиває, ще один. На п'ятачке стоїть. Чеботаєв вроде бы и бил, получился прострел. Так всі м'ячі були забиті з воротарського майданчика. З п'ятачка, да, забили. Я так, ну, ви знаєте? Один только вот. А вот здесь последний. Тоже, смотри, не попал по мячу. Как? Козак. Все получается тут уже на кураже. На кураже, подсекнул мяч. Куліш, четвертий м'яч и... Ну, знаєте, коли вже виходить, все виходить, коли вже все виходить. Навіть бувають матчі, коли ну, залітає все. Тут просто ну, 5-6 м'ячів забити з воротарського майданчика. На такому полі так підсіч, там, ну, дійсно все вийшло. Ну, от я думаю, що отримає на горіхи дикий від Віталія Володимировича Кварцяного. Я точно знаю, о чем сейчас жалеет Куліш. Думает, ну побольше б таких команд. Смотри, бомбардиром би став лучшим. Чому воно так? Ну ніби, ну якби, ну Мемешев, там, ну є люди, які пограли, там той самий Задерецький, Діденко, ну якби футболісти, Кичак в воротах. Ну я щось не дуже розумію. Чому така різниця? Ну це конкретно этот день, конкретно этот матч. Та я не думаю, що це буде Волинь така далі. Не думаєте? Не думаю. У них зараз Шахтар. Ну, понятно, з Шахтером буде. Тоже можна шість. Можна глотнути, ну я имею в виду, в принципі, ну, по характеру. Олександрія шість, не по... дай Бог, зараз від Шахтаря шість. Ні, ну по характеру спочатку і це борьбі. Випадок, другий раз звичка, третій раз це вже традиція. Ні, я думаю, що у Кварцянова не буде команди без характеру і без бойцовських якихось качеств. Ну, а чому ж тут та так? По цій грі, от лично у мене Едуард так говорить немножко, ну, своє мнение, м'янько. У мене дуже багато тут вопросів і багато каких-то таких підозрень. Вони можуть бути необоснованы. Це моя точка зрения, да? Как играл команда и тактическое построение команды. Начну издалека. Играет команда, открытие сезона. Да? Я вот вчера в 2 часа одел белую рубашку, потому что это праздник. Смотрю телевизор, жена говорит, что ты в белой рубашке? Я говорю, ну как, это же праздник. А здесь главный тренер не приезжает с командой на игру. Да, он дисквалифицирован, но есть подготовка перед игрой. Он мог там взять установку, он может зайти в раздевалку в перерыве, он может во время игры... А такое впечатление, что он знал, что будет та ні, происходить ну, давайте, ми зараз на футбольном на поле. По-перше, захотел... ніяких слідів там, ніяких я не говорю про следы. И хотел как-то дистанцироваться от команды. Но тактика и стратегия на игру выбирается главным тренером. Стартовый состав, то, что сказал за Задерецкого, левый защитник, и делал вне игры, играл в линию. Команды, которые по 4 года играют вместе, не умеют делать этот тактический элемент. А здесь молодой Задерецкий делает вне игры. Поэтому, ну... Хоч не хоч, он должен нести ответственность за такую игру. Я ні, нікого ні, нічого ні, він не подозреваю. Він безперечно повинен нести відповідальність, я просто я не дуже розумію. Я нічого Олені, не подозреваю. Безперечно, не можна заявляти футболістів. В них там ну, нових гравців. Ну, але тут же є футболісти, які пограли на серйозному рівні. Я от зараз, в мене більше питання вже навіть, от ви вас до тренера, в мене ще до футболістів. Ну так получити по морді, ну на перші хвилини. Ну вже якась, знаєте, ну має бути якась злість, ну Едуард. Ну, они не успевали нигде, значит, не готовы. Ну, получается, да, бывает, что и поиграли, и опытные, и все, значит, не готовы, в принципе, физически. Они просто проиграли ну, я хочу с первых минут. Подтверждение своих слов, вот именно персонально к Логинову, да, вот было два момента, когда он просто не видел мяч. Сначала там аут побежал мимо, потом, когда шестой мяч, махнул мимо мяча. Поэтому, вот, я думаю, что ему надо сходить к окулисту. Если он скажет, что у него плохое зрение, я скажу, да, у человека плохое зрение, он не видел мяч. А если скажет, что зрение хорошее, Чотири м'ячі в чемпіонаті забивали даже? Я? Три. Кому? Ну, у мене не було таких ігор. Мені не повезло. У нас є всі, бачите, хто забивав по 4 м'ячі в чемпіонатах України. Куліш став 12-м футболістом, який в прізвище Гудименко, Юрій Гудименко.
який виступав з кулого часу в складі Таврії Ребров, Олег Матвєєв, Гайдаш, Гецько, Митка 2, Деметрадзе, Брандао, Мілевський, Матеус, Селізньов. І от Куліш війшов в таку, знаєте, когорту дуже яскравих персонажів, правда? Аж згадати прізвище Гудименко, Ребров, Матвєєв, Гайдаш, Гецько. Це ж рівень. Могли б ім'я дописати. Хороша компанія, хороша. На солідність. Давайте послухаємо, що після гри говорили учасники цього поєдинку, переважно переможці. Ну і так само послухаємо Анатолія Діденка. Ну, знаєте, просто соскучились за футболом, тому, я думаю, просто вилилось стільки голів. Ну, команда в дев'ятером, в десятером грала, тому було складніше. Молода команда, вони тільки вчаться, ще не зіграні, я думаю, тому нам було чуть полегше в цьому плані. Так, звісно, вони більше забивають. Ну, от саме п'яткою. Да, да. Он как хочет сейчас забивает. И через себя, и пяткой. Ну, Премьер-лиги не забивал. Первой или во второй лиге забивал. Премьер-лиги еще такого не было. Та и два не было, один максимум. Чи знаєте ви, що от Ребров, Гецько, такі якби, ну, відомі футболісти, вони по чотири забивали в прем'єр-лізі. Зараз ви стали коло них, можна сказати, як себе відчуваєте в цьому плані? Да, ні, ну, это, ви назвали зараз великих футболістів. Просто сьогодні повезло, наверное, я живу где-то. Так сложились обстоятельства, такое стечение, що так вийшло, 4 гола. Та я, чесно кажучи, навіть не пам'ятаю, щоб перемагали з таким рахунком. Але, звісно, хлопці сьогодні заслуговували перемоги, але я не очікував, що така буде перемога. Ну, треба враховувати і суперника те, що команда Волинь – молода команда, і ніякої гри не може бути. Я хотів би, щоб менше хвалили їх, наших хлопців, а треба рухатись далі і працювати далі. Так, звичайно, Куліша привітали, тому що жоден гравець не забував на такому рівні. Маю на увазі в прем'єр-лізі в нашій команді, щоб 4 м'ячі, навіть і 3, я не пам'ятаю, що таке було. А тут 4 м'ячі, так що людина заслужила це. Я мав пенальті чисті, якщо ти ставиш в одні ворота, поставив в другі ворота. Він не жовтий. Не, ну сложно списывать на это. Ну, повлияло очень сильно на игру. Это поставь пенальти, 2-1, если бы забили, там во втором моменте у нас появились. Может, мы и сравняли. Тут гадать сложно, но сам факт, что судья немножко поломал, я считаю, игру. Ну, заради правди слід сказати, що були моменти у Волині, кілька моментів було, але знаєте, якби от по самому наповненню гри, от, ну, в мене таке враження було, що Олександрія, вона себе почуває абсолютним господарем цього поєдинку, і оце каре чемпіонату, оце, що забив Куліш, воно далося легко, знаєте, отак якось, невимушено, Олеже. Ну, ми зараз багато говорили о Волині, але треба віддати должне футболістам Олександрії. Вони показали дуже хорошу гру. Якщо раніше у Шарана була проблема, команда после межсезонья начинала играть у него на третью, на четвертую игру, то сейчас мы видим, без раскачки команда сразу показала очень хороший, добротный, я не скажу даже весенний футбол, потому что скорости были хорошие, ну, просто полностью переиграли. И видим, что физически очень хорошо команда. Они просто смяли просто Волынь. И вот эти голы, которые забиты, видно, что превосходили во всем, в скорости, ну и Куліш. Вот надо у него спросить, вы мне скажите, Олег, сколько он на тренировке пяткой забил, а здесь два. Вы мне скажите просто, вот эта заслуга Куліша, вот такие вот, что он забыл эти мячи. Мне очень приятно, что он адекватно оценивает обстановку. Он сказал это сейчас, он красиво сказал, красиво ответил, но в то же время 4 раза надо оказаться было там и попасть хотя бы в ворота. То, что у него есть сильное качество, он очень хорошо завершает все атаки. Это не первый его забитый мяч. Вот он действует как настоящий нападающий, на пяточке. Вот там мы видим, на все прострелы он там. Это золотое правило для нападающего. Идет подача. С любого фланга ты должен быть в опасной точке и иметь возможность завершить атаку. Ну и здесь на кураже просто перебрасывает. Когда у нападающего все идет, он начинает исполнять вот именно такие мячи. Уже уверенно в своих силах. Всі отіграні, і просто Логінов сейчас, я не можу поняти, як він не попав, будучи першим на мячі в м'яч, ну, оставимо этот вопрос для него. Ну, надо... И Виталий Володимирович Квартян. Надо порадоваться за Куліша. Он молодец, забил 4 мяча. У него был там вопрос с подписанием нового контракта. Он себя проявил, тем самым показал, что он является очень хорошей боевой единицей, и Пономарю надо задуматься. Я завжди думаю, знаете, коли чому футболісти забивають, тоді, коли якраз потрібно підписувати новий контракт. От знаєте, в мене, ну, воно так збивається. Це так мотивує, да, Едуарда? Ну, как говорит
первую игру надо сыграть и последнюю, да? Решта, воно вже все. Хочеться побажати Станіславу Кулішу, щоб він всі матчі грав на такому рівні. Тим більше, в нього були непрості періоди. Згадайте, він був найкращим бомбардиром чемпіонату першої ліги у Сталі. Потім перейшов Металіст, там взагалі нічого в нього не вийшло. Зараз в Олександрії також були достатньо непрості часи, але кінець осінньої частини і зараз весняна частина, вона починається дуже добре, тож побажаємо йому якомога більше таких яскравих поєдинків, тому що яскравих персонажів в українському чемпіонаті має бути більше. Тоді і квитки буде продаватися на матчі набагато більше. Ну, а тепер від професіональних голів до аматорських. Так, і про футболі в нас буде ще більше голів, щоправда, аматорських. Тому що ми розпочинаємо нашу нову рубрику, яка називається «Гол чемпіона», де кожен, хто грає футбол на аматорському рівні, може похизуватися своїм голом на всю країну. Тож, знімайте свої голи на відео, розміщуйте на сайті, адресу якого ви бачите у себе на екрані, і беріть участь у конкурсі. А всі деталі просто зараз вам розкажуть нові персонажі. Всім привіт! Мене звати Фозі, і від сьогодні у профутболі ми розпочинаємо новий проєкт «Гол чемпіона». В цій рубриці будь-який футболіст аматорських ліг зможе стати суперзіркою і прославитись на всю Україну. Як це зробити? Я поясню. Припустимо, ви забили в своїй аматорській лізі красивий гол. Більше того, ви маєте це відео, ви надсилаєте його нам, і далі ваш гол автоматично стає претендентом. А визначати найкращих буде знаний експерт про футболу Олег Вінглінський. Друзья, действительно, вы имеете уникальный шанс заявить о себе на всю страну. Если вы играете в аматорском чемпионате и забиваете красивые мячи, как когда-то делал ваш покорный слуга, у вас есть все шансы на победу. Поэтому принимайте участие в нашем конкурсе и становитесь чемпионами. Надсилайте видео зі своїми голами на наш сайт. Щотижня трійка найкращих потраплятиме до ефіру про футбол. А переможці наприкінці сезону змагатимуться за звання абсолютного чемпіона. І не забувайте про подарунки. Кожен з трьох призерів тижня отримає набір для друзів, аби відсвяткувати з компанією. Переможець тижня отримає спортивну сумку із м'ячем. А наприкінці сезону наші призери отримують спеціальні подарунки. Третє місце – футбольна форма і бутси. Друге місце – екшн-камера. А абсолютний чемпіон – перегляд суперматчу у скайпбоксі, тобто у віп-умовах ще й з друзями. Я би і сам поборолся за такі подарки, але, к сожалению, я в журі. Поэтому у вас є дуже хороша можливість побідити. Уверен, вибір нам предстоїть тяжелий. Олег, і про вибір. Якими мають бути голи, аби вони вас зачепили за душу? Я подготовил парочку мячей для примера, чтобы мотивировать наших зрителей для участия в конкурсе. И если вы обладаете такой филигранной техникой, такими финтами и дриблингом, при этом имея пушечный удар, ну и, конечно же, когда против вас играют такие стоячие защитники, вы имеете все шансы на успех. Прекрасний гол нагадав мені м'яч, що забив Ігор Біланов колись, Бельгії 86-го року. Теж прийшов і в дальню 9. Да? Хороша у тебе пам'ять, Саша. Гол на загляденье. Шикарний м'яч після класно розіграної комбінації, удар через себе. Ну, я не узнаю этого футболиста в Риме. Хто это? Тарас Степаненко? Нет. А, Віталій Буяльський? Нет. Василий Кобін. Вася! Його знаменита біциклета. Мені здається, тут більше питань до захисника. Як так можна грати біля своїх воріт? Ну і головне, нападник нічого собі не зламав, впавши з такої висоти на паркет. Для цього потрібно теж мати майстерство. До речі, про майстерність операторську. Ваш гол може бути знятий як фаховим оператором на професійну камеру, так і на звичайну побутову. Да хоч на мобільний телефон. Или на пейджер. Жаль, свой оставил дома. А якщо ви вже забили гол своєї мрії, швиденько шукайте це відео і терміново надсилайте на наш сайт. А якщо ви чуєте, що вот-вот його заб'єте, то вставайте з дивана і скоріше на футбольне поле. Головне, не забудьте попросити друзів зняти свій шедевр на відео. Наш конкурс у розпалі. Ми вже отримали чимало відео, а переможців покажемо вам наступного разу. А на сьогодні все. Це був гол чемпіона. До зустрічі через неділю. Ну що, такі от аматорські голи у нас будуть представлені в нашій програмі. Ми закликаємо всіх, надсилайте. Ми будемо виглядати, вибирати. Я впевнений, що у нас дуже багато талановитих футболістів, які забивають м'ячі, і їх не показують телекамери. Але якщо у вас є можливість це зробити, то обов'язково присилайте нам, і ми з задоволенням їх покажемо у профутболі. Ну а потім в кінці зробимо нарізку голів Олега Венлинського і порівняємо, хто краще забивав. Олеж. Є там якісь через себе, бісіклети? Є такі, але просто...
професіональний футболіст не то, що не заб'є, навіть не подумає. До речі, це теж буде. От в кінці року ми спробуємо все-таки зробити нарізку і показати такий, знаєте, собі варіант, як це все відбувалося. Ну, а тепер, ну, хотів сказати рідна, напевно, все-таки не рідна, але друга за рідністю команда для Олега Венлинського грала в цьому турі поєдинок у Кропивницькому Дніпро. Приїхав грати до зірки. Ми знаємо, що, ну, знову ж таки, у Дніпра на даному етапі є достатньо серйозні проблеми, і очки позбавляють команду Дмитра Михайленка. Як шукати мотивацію? Дуже складно, безперечно, але поки в твоїй команді є Руслан Ротань, я думаю, що вона не вмируща, так би мовити. Хоча починалося все дуже непросто для Дніпра. Зірка, яка намагалася перед рідними вболівальниками, які пройшло достатньо немало на цю гру. І от бачите, дуже хороший гол забив Сітало. Сітало в цій історії забив дуже хороший м'яч. Дуже мощне начало було від зірки. Дніпро таке впечатлення не був к этому готов. І м'яч хороший, там обіграв. Легко обіграв. Ні, ну м'яч дуже хороший. Ну, його обіграв і зробив хороший, зрячий простріл. Сітало виграв. Опереження у Сватка і забив зряче. Пам'ятаєте, ми багато говорили про те, що Дніпро десь в осінній частині не вистачало характеру. Десь команда, знаєте, розклеювалася. Я вам хочу сказати, що зараз по цьому матчу можна сказати, що Дніпро десь, ну, набрався от такої впевненості, хоча тут знову ж таки ледь помер. Якщо б виконав, я думаю, було б намного складніше, ну, вже вернутися. Знаєте, умовності немає. Умовності немає. Якщо б, да. А то любий момент, якщо була робоча ліва нога, просто перебрасуй гол. Що ми зараз оправдуємо Сітало в цій ситуації? Пас. Немножко тут пас вирішив. М'яч був підсвіжити ситуацію. Ну і знову Руслан мог подобідати. Я вам кажу, Руслан Ротань, от він... Вот він знаходиться, самий опасний був. Він найгостріший. Він в тій історії, він знає, де ця точка. Ір, так опит во всьому проявляється. Видимо, в рітузіках вийшов, щоб було тепло. І от гол, подивіться. Скидка, помилка захисників і Руслан Ротань. І він там, як там. Ну, це скидка від защитників, я так розумію. Від захисників. Кучеренко, я так зрозумів, кричав. Подарок. Кричав Лупашко, що граю. Ну, якщо граєш, так і грай вже зі спиною, з чим-небудь, виноси этот м'яч. От ми бачимо, Лупашко просто остановився. Йде команда, от він пригибається, дає можливість зіграти Кучеренко. І ні гри нету, тому що від свого. І Руслан мастерський виконав цей голевой момент. В другому таймі моментів багато не було у цьому матчі. Можу сказати, що дуже багато боротьби було. Бачите, тут Вакулко отримав першу жовту картку, він отримав на 57-й хвилині в середині поля. А в другому таймі Дніпро взагалі був ближче к победі. Ну, я би не сказав, тому що моменти гострі були і біля їхніх воріт. Просто що десь не вистачало. Ми зараз посмотрим моменти, які будуть у Дніпра. Не вистачало завершення зірці. А не вистачало, тому що вместо того, щоб розвити успіх, вони балуватися почали. Пропустили м'яч, а потім вже не змогли нічого зробити. От момент. Кожушко. Кожушко, який на переження мог підставити ножку. Да. Ну, він не зачепив, він не дістав. Не дістав м'яч, м'яч прилетів протягом. От, бачите, це Вакулко отримує другу жовту картку на 90-й хвилині, залишає поле, абсолютно справедливо, тому що, ну, порушення правил, яке тягнуло на жовту картку. Підсумку 1-1. Да, хорошо, що на 90, а не раніше. Підсумку 1-1. Знову ж таки, бойова гра. І варто віддати належне зірці, яка, ну, все-таки була налаштована на перемогу. Але і Дніпру, який зумів проявити цей характер ці молоді футболісти. Олеже. Согласен, Дніпро заслужує похвали, тому що і проявили характер, і в другому таймі змогли і прибавити. То, що я сказав, були моменти, чого не скажеш о першому таймі. Якщо б так зіграли з самого початку, то, я думаю, можна було говорити о том, що Дніпро, ну, в хороших кондиціях підходить к сезону. Едуарде, підсумовуємо весь тур. От як вам перший весняний тур? Ну, много борьбы, очень много борьбы, очень таких ярких каких-то, ну, я не беру 6-0, да, а ярких таких действий, комбинаций не очень много, хотя... Якщо охарактеризувати таких... весь український футбол, то от ви зараз сказали про нього. Ні, ну діло в тому, що буває... Це така дуже загальна фраза, яка... Весь такой... український футбол – це дуже багато боротьби. Буває тур, ми говоримо о турі, о первом, да? Про конкретний тур. Да. Буває тур, коли много ярких матчів, много м'ячей забитих, і ми там вибираємо. Це ви ще з 2012 вже. Може бути, ну а що, разве ні? В основному борьба була, був накал. Нельзя сказати, що неінтересні були матчі. Це найголовніше. Що найголовніше сподобалося? Знаєте, що ми зараз цінуємо вже
боротьбу. Це найголовніше, тому що з тими проблемами, які в нас були в українському футболі останнім часом, ми у цю боротьбу дуже цінуємо, ми за неї б'ємося, ми вже дивимося, є боротьба, нема боротьби, є боротьба, слава Богу. Давайте тепер далі дивитися футбол, Олеже. Соглашусь, но тем не менее, я скажу, что вот мы, наверное, не можем вот в первом туре ожидать такую какую-то очень красивую и зрелищную игру. Команды втягиваются в сезон, видно, кто-то лучше подошел к сезону, кто-то хуже. Поэтому будем ждать, что вот с каждой матча будут прибавлять. Да и поля пока не дают возможность проявить лучшие качества для футболистов. Турнірна таблиця. Давайте зараз подивимося турнірну таблицю. Чемпіонат. О, перепрошую, у нас ще зараз є можливість послухати. Давайте послухаємо коментарі після поєдинку «Зірка Дніпро». Тому що у нас все-таки люди повинні прокоментувати цей поєдинок. Ми їх послухаємо. Так само ще кілька слів. Ще скажемо кілька слів по цьому поєдинку. Давайте послухаємо, що після гри говорили учасники цього поєдинку. Поле для этого времени года, я считаю, идеальное. То есть оно позволяло комбинировать. Внизу оно довольно-таки быстрое было. Простота, она, наверное, шла не от поля, а от какого-то волнения, от большого перерыва. Еще нет этой уверенности, которая была в конце сезона. Ее нужно снова обретать, снова находить. Мы можем переломить ход борьбы, ход игры, которая складывалась не совсем в нашу пользу. Поэтому мы нормально относимся к сегодняшнему результату. В принципе, удовлетворены. Качество поля, допустим, не позволяло играть под прессингом или при плотной опеке, потому что есть риск потерять мяч на своей половине поля. Понятно, что разрушать по такому полю легче, и количество голевых моментов не могло быть большим. Более была сумбурная игра. Хотели не так просто сыграть, потому что все-таки поле было расковатое, тяжелое, чтобы не допускать ошибок, каких-то обрезок. Сначала у нас была установка от простоты сыграть, присмотреться к сопернику первых 10-15 минут. Потом мы уже положили мяч вниз, привыкли немножко к газону, привыкли и пытались комбинировать уж. Конечно, хотелось большего, все-таки хочется побеждать, но, наверное, то, как складывался матч, проигрывали, отыгрались, ничья, она по игре. Ви сказали про якість газону, от, можливо, і він став причиною того, що команди дуже багато давали довгих передач, багато боротьби було, багато порушень. Конечно, перестраховувалась кожна команда, не хотіла перевозити ці моменти, тому що все-таки м'яч пригав. Хоча в феврале це ще неплохое поле, нужно отдать должное. Так що, що ми можемо поділати? Ми граємо на тих полях, на які є. Хтось пам'ятає Дніпро-Динамо матч був на одному з полів. І Дніпро-Шахтар, що там не те, що буце, там взагалі нічого не заходило. Але грала якось, правда ж? І ті поля здавалися б зараз, напевне, мараканною. Турнірна таблиця. Шахтар-Динамо. Ситуація збереглася. Тобто 13 очок переваги Шахтаря. Зоря відстає від Динамо, вже бачимо 6 очок. Олександрія впевнено йде на четвертій сходинці. Я думаю, що вона ще може поборотися навіть за бронзу, з огляду на те, яку гру демонструє команда Шарана. Олімпік Чорноморець. Олімпік ніби і ближче до четвірки, але знову ж таки дуже складний календар у команди Олімпік. І їм буде дуже важко набирати очки. Чорноморець зараз перейшов на 6-ту сходинку, випереджаючи Ворску на 3 очки. Тобто боротьба за цю шістку буде достатньо серйозна. Зірка, Сталь, Волинь, Дніпро, Карпати – це команди, які поведуть боротьбу за те, щоб не вилетіти. Ми бачимо, що у Дніпра 7 очок, у Карпат 5, у Волині трохи більше, але боротьба буде дуже і дуже ще серйозна. Наступний тур – Дніпро-Чорноморець, Динамо-Олімпік, Карпати-Олександрія. Цікаве протистояння Ворскла-Зоря. Знову ж таки, матч дуже важливий для Ворскли, якщо вона хоче зачепитися за першу шістку. Сталь-Зірка, ну і Волинь-Шахтар. Подивимося, як буде виглядати команда Віталія Кварцянова проти Шахтаря. Тим більше, що цей поєдинок передуватиме нашій програмі. У нас ще є можливість послухати головного тренера збірної України Андрія Миколайовича Шевченка. Тим більше менше місяця залишилося до поєдинку проти команди Хорватії, ключового поєдинку для збірної України у цьому відбірному циклі. І ви обов'язково його почуєте, і ми його обговоримо після реклами. Це про футбол з безлічю ексклюзивів та гарячих матеріалів. Проте, якщо ви хочете бути в курсі всіх футбольних новин щодня, підписуйтеся на Футбол Хаб. Футбол Хаб є в усіх соціальних мережах. І це твій зв'язок з футболом. Головний тренер збірної України Андрій Миколайович Шевченко почав вже готуватися і готувати всіх нас до того, що
Буквально за місяць відбудеться поєдинок, відбірний поєдинок у Хорватії у Загребі проти лідера нашої групи, проти команди Хорватії. Поєдинок дуже важливий для української команди з огляду на стратегічні завдання у цьому відбірному циклі. Андрій Шевченко приїхав на кілька днів до Києва для того, щоб переглянути поєдинки стартового туру. Матч поєдинок проти Сельти, поєдинок проти поєдинок Динамо Зоря. І він зустрівся з нашими кореспондентами для того, щоб розповісти, які зараз у нього, от в якому стані зараз процес підготовки до поєдинку проти команди Хорватії. Для мене буде важливо подивитися ігри. Ми повинні побачити готовність наших футболістів. І, звісно, у нас ключова позиція, прежде всього, це лівий захисник. Тому Соболь пропускає цю гру, ми повинні будемо дивитися нових кандидатів, будемо дивитися, як наші ігроки, як ми можемо перестроїтися, може когось попросити грати зліва. Тобто це такий ключовий момент. Дуже важливо, щоб ті ігроки, які грають за рубежом, і тут же Коноплянка, Зінченко, у мене з ними постійна зв'язь, Кравець, отримали достатньо ігрової практики, були готові до категорії. Тобто цей місяць, можна сказати, він такий буде дуже інформативний. Будемо дивитися і їздити багато ігор і дивитися, прежде всего, за состоянием футболистов. Потом, как и в последних матчах, я буду до конца уже дотягивать вызова для сборников, для того, чтобы определиться и на 100% именно с теми кандидатами, которые будут готовиться на эту игру. Это зимняя пауза. Мы не знаем, в каком состоянии игроков мы получим, в каком состоянии будут ведущие игроки. Значит, единственное, что показатель їхнього состояния, это в течение месяца мы будем наблюдать их в клубах, как они будут готовиться. Для меня важно, чтобы, получив даже 1-2 дня перед матчем лишние, значит, опять даст мне возможность на 1-2 дня иметь больше времени для определения ихнего состояния, для того, чтобы можно хотя бы хоть что-то как-то привести к общему знаменателю в плане там структуры игры, поработать немножко над теми же стандартными положениями, потому что до этого у нас практически не было времени. Когда ты имеешь команду там, 3-4 дня, слишком много надо сделать изменений, и у тебя просто нету времени физического, потому что их надо подготовить, им надо дать отдохнуть. Мы будем исходить из того, что мы имеем. Значит, у меня нет сегодня возможности, как есть у сборной Хорватии, выбора. У них там 35-40 кандидатов, из них там 90% этой команды играют в лучших европейских командах. И каждый из них получает огромную игровую практику, и каждый из них ведущий игрок. Важно, что, опять же, коллектив на одну игру, если правильно готовить себя, то можно подготовиться, даже не имея достаточно игровой практики. Но это надо готовить себя очень серьезно к этому. Мы прекрасно изучили сборную Хорватии, мы знаем ее сильные стороны, значит, мы знаем ее слабые стороны. Опять посмотрим, каких исполнителей главный тренер будет использовать. У него 40, около 40 игроков, кандидатов, высококлассных футболистов. Значит, каждый из них может заменить один другого. И не меняя ни структуру игры, не меняя ни расположение футболистов на футбольном поле, они могут играть по нескольким схемам. Но последние игры они проводили постоянно по одной системе игры, схеме игры. Поэтому мы изучили, эта команда очень хорошая. И контр-игру будем, мы знаем, как можно, что мы можем им предложить. Если Манджукич может играть слева, у них один из их ведущих игроков получил дисквалификацию за красную карточку. Поэтому я думаю, на этом месте может выйти Манджукич. То есть уже если Манджукич будет играть слева, Калинич может играть впереди. Значит, он тоже показывает очень хороший футбол. Сейчас играет постоянно в Ферентине, забивает. То есть у них много игроков, которые находятся на сегодняшний момент в хорошей форме. Будет хорошо, если у них форма не будет такая хорошая, когда будем подходить к нашей игре. Но у тренера
Хорватии очень много интересных решений, особенно тех игроков, которые будут отсутствовать. У него есть возможность варьировать, менять. Игра ждет очень тяжело. Значит, в Загребе играть всегда очень тяжело. Тем более, я думаю, болельщики заждались. Насколько я знаю, большой, очень большой ажиотаж в Хорватии по поводу этой игры. Значит, и связан с тем, что стадион тоже был дисквалифицирован у них из-за проблем с болельщиками. Они открывают домашнюю игру, снимается эта дисквалификация как раз против нас. Поэтому болельщики придут и с большим желанием и с огромной поддержкой для команды. И очень важно, чтобы наши болельщики украинские, у кого будет возможность, приехали, поддержали команду тоже. Будет очень важно для ребят и для нас. Ну що ж, от такі от зараз на даному етапі, за місяць до гри, думки головного тренера про матч проти Хорватії. Він справді є таким визначальним, Едуарде? Ну, звісно, це, можна сказати, по суті, наш останній, мабуть, шанс, да, в цьому відборі, тому... Та я б не сказав, що останній шанс. Це перший шанс. Ну, тому що якщо ми виграємо, то ми, ну, є серйозно. Програємо, є інше. Можна так сказати, можна перший, можна останній, але це шанс повернутися, як би, і заявити о тому, що ми збираємося виходити. Олеже. Ну, це дуже важлива гра. Я просто хочу сказати, що, знаєте, так по словах тренера, ну, він якось так, ну, впевнено говорить. От іменно, що дуже важлива гра для нашої збірної. От вселяє уверенность и оптимист, как вот в этой ситуации действует главный тренер. При том комплексе проблем, которые он и озвучит, вот его там внешний вид, да, его слова вселяют оптимист. То, что он знает, как этот комплекс проблем преодолеть. Вот это вселяет оптимизм и в конечный результат, и в то, что будет у нас все хорошо. Мне понравилось еще интервью в части того, что вот он работает, вот начинает работать, проявляя при этом свою индивидуальность. Не по шаблону, потому что любой шаблон говорит, что должны играть люди, которые имеют только игровую практику. Мы это слышим на каждом углу. Что говорит Андрей? Он говорит, на одну игру можно собраться, не имея достаточной игровой практики. Чем он руководствуется? Он руководствуется своими личностными ощущениями того, когда он был великим футболистом. И он прекрасно знает, что можно выдать на гора очень хорошую игру, не имея игровой практики. Это говорит о том, что вот он мыслит уже не по шаблону, а проявляет тем самым свою индивидуальность. Ну, в будь-якому разі, до матчу проти Хорватії ми будемо практично в кожній програмі це згадувати, тому що гра справді дуже і дуже ключова. І найголовніше те, що, знаєте, процес підготовки розпочався. За всіма кандидатами стежать. Будемо сподіватися, що наші футболісти знайдуть собі сили проявити себе у цих стартових турах, всі повернутися в хорошу форму, і проти Хорватії ми побачимо справді боєздатну, дуже якісну і дуже хорошу команду. Ну, у нас тепер вже професійні голи. А ми продовжуємо нашу постійну рубрику «Автор найкрасивішого голу року», тепер вже 2017-го. Проте ми ще маємо підбити підсумки минулого року, 2016-го. І ще сьогодні на сайті TSM про спорт ви знайдете фінальне голосування, у якому є 9 футболістів, 9 голів і 9 претендентів. І аби більше заохотити вас проголосувати, я зараз продемонструю вам трійку голів, які знаходяться у верхній частині, скажімо так, таблиці. От поки що лідирують у нашому голосуванні. Тож, поїхали. Перший гол – це Андрій Бацула. Він відзначився своїм прекрасним голом наприкінці матчу «Зірка Олександрія». І я ще пам'ятаю, в одній з програм Олен Вонлинський коментував цей гол і сказав, що не дуже зручна передача була з кутового, проте Андрій швиденько зорієнтувався і відправив м'яч прямо у дев'ятку. Таким чином він зрівняв рахунок у матчі. Далі Сергій Сидорчук, ви бачите його гол, неймовірний удар здалеку. У матчі Дніпро-Динамо цим голом Сергій приніс перемогу своїй команді і тепер претендує на особисте досягнення відзнаку нашої програми. Ну і наступний претендент, можливо, ви здивуєтеся, можливо, що ні. Зараз ми побачимо цей гол. Це Андерсон Піко, цей футболіст, який вражає силою, красою свого удару. І цей гол не виключення, а навпаки навіть підтвердження. Цей м'яч бразилець забив у 23-му турі минулого сезону чемпіонату у матчі проти Олександрії. Ось такі вони три голи, які наразі лідирують у нашому опитуванні. Проте ви ще голосуйте. Ну, а ще більше голів, ще більше інтерв'ю, ще більше цікавих матеріалів, цікавого відеорубрики ви можете побачити на
Футбол Хабі. Підписуйтеся, Футбол Хаб є у всіх соціальних мережах. Ну, а зараз ми потрошки закінчуємо. Закінчуємо, хотілося б дізнатися, вам голи. От який гол, Едуард? Ну, Піко. По-моєму, Піко. Ну, Олег Миколаївич. У мене два. Яких? Піко і... І Бацула. Ні, не Бацула. Сідорчук. Сідорчук. Ну, я не знаю, я так подивився на ці голи, м'ячі забивали, два м'ячі, два з трьох забивалися у рота Олександрії. Десь там Новак, напевно, знаєте, треба до церкви Москву дити. Номінати, Новака включимо сюди. Ну що ж, у нас перший ефір. Я безмежно вдячний нашим шановним експертам, шановним друзям, які були сьогодні з нами. Ми з вами будемо тепер кожного тижня. Дивіться хороший футбол на телеканалі 2+2 і взагалі вболівайте за український футбол, тому що він потребує вашої уваги. Всього найкращого. До зустрічі. Доброї ночі.